Всім привіт! Продовжуємо проходження Starfield. Проходження побічних гілок різних фракцій. І безодня. Офлайн. Я прийшов за Freestar Collective, за Freestar Ranger. І ось прийшов за Авангард з United Colonies. І обидві були дуже цікаві. Насправді дуже цікаво. Порівняно з іншими всіма квестами, вони по рівні сюжету окремих ігор. Фракційні квести. Плюс за Авангард мені дарували пентхаус. Пентхаус, який навіть кращий за те, що дається в нагороду. Або приблизно такого самого рівня, як дається в нагороду за перк за 125 тисяч. І якби я знав, то взяв би той перк і взяв би це було б прям дві таких. Такий шикарний пентхаус. Нагороду дається. Величезний. З двома балконами. Один виходить на місто, інший виходить на планету. Може я буду щось в нього ставити, а може я буду, не знаю. Коротше, він класний. До речі, тут можна стрибнути, але я щось боюсь, що з такої висоти тут не вистачить ніякого запасу, щоб... І чи можна буде взагалі стрибнути, не знаю. Залишилось дві фракції пройти. Це ворожа фракція. Я навіть не знаю, чи з неї можна пройти чи ні. Crimson Fleet, але здається можна, бо там є навіть досягнення. І за Ріюджин, Індастріз, взагалі не знаю, що це таке. Це і, напевно, підемо проходити сьогодні. Ще дві фракції швиденькі. Може не швиденькі, не знаю. Ключ. Це в Mercury Tower. Я ще в цьому бігаю. Ну, нехай. Тут я навіть не знаю, чесно кажучи, що прокачувати. О, стрибок, що можна було ці планети сісти. Точно, мені буде потрібно на ендгейм. Підемо до Ріюджин. Тавер, я навіть не знаю, що вони хочуть мені запропонувати таку роботу. Це в неоні. Ну. Також в плані забив собі корабель повністю з класу С. А також двигуни помінив з класу С, але з іншої. Вони були саме весь повністю з Деймоса на Марсі, з верфі. Повністю клас С найкраще. Сам зробив повністю з нуля. А двигуни були теж з Деймоса, але потім я знайшов ще кращі двигуни. Кожен з них коштує 70 тисяч. Лівий і правий. Але вони роблять прям неймовірно маневреними. Такий важкий корабель з величезною купою щитів. Такий маневрений, ніби це якийсь легесенький винищувач. А він прям. Там була одна битва, на мене 3 напало цих Starworm. 3 штуки, я 3, мені навіть половини щита не зняли. Ряд.
Так, ми побігли. А, також я поставив офлайн собі моди, я не знаю, чи я про це говорив чи ні. На інвентар. І візуальний мод поставив, щоб прибрати цю всю розмитість. І фільтри візуальні, бо вони мені набридли в очах. Мені аж легше стало дивитися. Дивіться, знову ця гра про автогенерацію. Так, тільки ми не будемо досліджувати автогенерацію, я її вже достатньо дослідив на перших 10-20 годинах гри. Я вже достатньо зрозумів, тепер я ходжу тільки по неавтогенерованих квестах і локаціях. Але так, автогенерації, на жаль, багато. Ну, про плюси і мінуси і про автогенерацію в тому числі ми поговоримо, коли я пройду повністю гру. You must be one of the candidates that Imogene Salzo is interviewing today. Her office is down the hallway to my left. Take another left at the conference room, follow it around to the right and up a small flight of stairs. Then take a left and keep heading that way until you see her office. Sounds like a maze, right? So if you want me to walk you back there or have any questions, just let me know. Що за цей? Great. Well, good luck then. I'm sure I'll see you on your way out. Я не знаю, чим вони займаються насправді. Я так досі за стільки вже граю. Так і не зрозумів. Так і не зрозумів, чим займається ця організація. І що вони таке роблять. Зараз може когось розпитаємось. You're more prepared than the last one. Have a seat, and your friend can wait outside. I'm sure they understand. Make sure they understand that in the end, they need you more than you need them. Також нову напарницю взяли. Так, вітаю всіх, з ким ще не вітався. А то щось вилетіло в мене з голови. Може, що десь є. All right, just to get a few things straight here. I'm Imogen Salzo, Senior Operations Specialist here at Rіюджин Indasтріз. I don't normally do this, but my counterpart Yuko is indisposed at the moment, so here I am. We're looking for someone to fill an entry-level administrative position. Apparently, our algorithm has failed us and believes you to be a decent match, which I'll take up with our technicians later. So, let's get this over with. Why do you want to work for Rіюджин Indasтріз? Так. Вони якісь імпланти роблять. Давайте їм щось збрешемо. Хоч це не брехня. Я чув, що ви найкращі. Наймаєте найкращих і найрозумніших. Ось і я є. I'll be sure to let our marketing team know their phrases are catching on. Ну, я вже герой в двох фракціях. Not to say we don't have our share of self-important attitudes here. In fact, you'd fit right in where some are concerned. But, moving on. This next one should be interesting, considering you marked having 0 experience. Why do you consider yourself qualified for a job like this? О. У мене переконання на максимум прокачано. Я переконую просто злочинців, які хочуть розстріляти, вбити всіх. Я просто переконую їх скласти зброю і випити, сісти за мною і випити чаю. Які тут хочуть тебе знищити. Раз і переконав їх. Так. Я насправді не знаю, що це за робота і що це таке. Я не пам'ятаю, де цей квест взявся. Розберемося по ходу, але вона щось не хоче відповідати. I can't help but wonder if that's why you're here today and not behind bars, considering your track record. And yes, of course we know you have one. Yuko's algorithm at least hasn't failed us there. Your past is not a concern, for now. Just know that we have ways of keeping an eye on you around here. How motivated are you to succeed? All in, huh?
At least that's an attitude we can work with here. And finally, my last question. If you worked here for 5 years, what role would you see yourself in? 5 років. Буду керівником. Full disclosure, it's all about making deals with the right people around here. You put those skills of yours to good use and choose the right sides, you probably won't be running the place, but you'll be right next to the one who does. So look, since there's a million other things Самий I'd rather нудний be doing початок than this, not to цієї mention that this фракції. isn't even my Це мені job, таки взагалі не you're hired. зрозуміло. On a probationary period, of course. First order. There's a meeting starting soon, and I need you to pick up the coffee order at Terra Brew. Fairly easy, so you shouldn't be able to screw it up. If there's a line, skip it. Tell them you're here for Imogen Salzo, and you should get served right away. I'm a little busy right now. Подивимо, до чого воно приведе. Квести інших фракцій, об'єднаних колоній і цього рейнджерів, вони були цікаві, але вони не просто стосувалися рейнджерів, вони стосувалися всього світу, розкривали деталі. От такі, припустимо, тераморфи, деталі світу і все, а не просто так якісь ці. А що це буде за квест, не зрозуміло. Що це за фракції, що вони себе вставляють, не зрозуміло. Поки що виглядає дуже все якось темно. Hi, Narnia. Welcome to Terra Brew. Oh, the Rіюджин order. You must be new. What happened to Tomo? Did he finally get that promotion? I got fired is what happened. And this is the soulless suit they got to replace me. О, цього звільнили замість Tomo, мене. I'm Тепер мене sorry. наняли замість нього. I know how hard you were working for that promotion. 4 years behind a desk, getting coffee, kissing up to that high and mighty Ularu Chen, just to get replaced by this nobody? Який злий. Але то ти часто кажеш, що любиш ігри через сюжет, тому чому ти граєш гру з доволі посереднім сюжетом? Тут фракційні сюжети дуже цікаві і непосередні. От фракційні серйозно. Може, не знаю, що там в основному сюжету буде, бо я його зачепив так зовсім небагато поки. Але фракційні цікаві. Побічні нефракційні квести такі собі. Доволі посередні. Бо тому що. Чому я граю? А що мені? Пропонуєш мені посередині кинути чи що? Мені подобається космічна тематика і квести різні абесезди. Ну, так як в них приблизно всі такого рівня. Тому. Ні, ну фракційні мені сподобалось, серйозно. От все, що було до фракційного, всякі ці. Say something! Вони собі були такі собі. Дійсно посередні. От фракційні історії, вони цікаві. А, пропонуєш кинути, зрозуміло. І що, чим мені пропонуєш тоді зайнятися? Кіберпанком? Like, who knows? I looked at someone wrong. The coffee wasn't hot. They didn't even have the Ясно. decency to tell Тобі me. треба повчитися They just had якого. security escort me out of Ти the просто building. говориш Like свою some точку criminal. зору. Тиском це і не пахне. You don't even know your own boss's boss? Ularu is Ryujin's head of operations, or resident shark, if you ask me. If she smells blood in the water, you're dead. Yeah, I bet you are. No one's ever sorry in this business. And now that I've been terminated, it's only a matter of time before they send you after me. So I'm taking matters into my own hands. Believe me, it's either you or me. Ти що? I believe you have grossly misunderstood the situation. If you put the gun down, perhaps we can come to an understanding. Можна його вбити. І навіть не знаю, який в мене арсенал зараз з собою. Маєш на увазі це я, або ти. You don't just get to learn all the ins and outs of Ryujin operations and then just walk away.
Even worse, I got fired! They don't let that kind of knowledge run around in the head of disgruntled employees. It's just a matter of time before they send you after me. So I'm taking matters into my own hands. Не зрозумів, про що він. Заспокойся. You want to talk? I'll tell you what. You get one chance to prove you deserve this job. Change my mind and I'll walk away. Fail? Ось психопат. And I think you know where this is headed. У мене навіть +3 жовтих. Хоча, мені здається, це не дуже їм підходить. Хоча... You act like you're better than me. You're Я кінчив not. школу злих кривдників, мені до цього далеко. It can't be helped. I have no choice here. Look, at some point, Ular really will send you after me. Just promise me you'll remember this. That when I came after you, I gave you the chance to talk me down. Кому не мають відправити? Let's just say, Ryujin doesn't like loose ends. Chen fired me, and now she's gonna see me as a liability. And that's why it's just a matter of time before our paths cross again. Okay? And when they do, I'm just hoping you'll listen to me, like I listen to you. Добре, послухай, я завжди готовий You're one of the поговорити. few good people in Neon, or Мені здається, він натякає на те, що leverage. вони звільняють працівників, але їх вбивають, щоб ніхто нічого не знав. Здається. Добре, підемо віднесемо. Hey, no worries on anyone calling security here. Take it from me, Ryujin will handle any drama that may come from this. You'll want to be sure to report it to them. Ти знаєш про Como того? had been Ryujin's errand boy for some time now. Lots of ambition. Dying to get up that food chain, if you know what I mean. He always seemed really nice, so a stunt like that? I never saw it coming. Анімацію таке? Ні, анімацію вони покращили. Порівняно з тим, що в них було. Деякі виглядають прям дуже реалістично. Не всі, більшість такі собі. Але деякі прям так підходять персонажам, що на їхньому душі. Ти прям віриш, що це він говорить. Але не всі. Далеко не всі, менше половини. Ryujin has connections everywhere. Even Benjamin Bayou. You know, the very man that runs Neon. They're practically untouchable around here. Їм ще далеко до Just getting in with them, you're setting yourself up for Next life. Gen в Well, емоціях. provided you don't get fired first, of course. Але в порівнянні з тим, що в них було в попередніх іграх їхньої серії, їхнього рушія, то це прогрес. Ну і редактор крутий став. Режисура діалогів, бо це дупа. Режисура діалогів на рівні, скорімо, як залишилась. Як була, так і залишилась. Чого не змістилося. А може гірше. Yes, of course. Here it is. Oh, and please let На жаль, Mr. тут Cho це є, know that тут we нічого did ж не have the зробиш. recommended maintenance done. I triple-checked the grind myself, and a mistake like that will never happen again. Будемо розбиратися, що це за організація. Вона якусь хімію робить. Neuroarms, якісь імплантанти чи що. І підсилуючі. Your abilities are А, також я офлайн пройшов трішки сюжету і захопив нову штуку від артефактів. Називаються... різноманітні сили від артефакту в храмах. Там всякі персональні атмосферу, гравітаційний стрибок, імпульс гравітаційний. Коротше, керування гравітацією по різним цих антигравітаційне поле, ще всяка штука. Зв'язано з основним сюжетом, ми поки не будемо це чіпати. Поки що використовую тільки одне. Це персональне поле кисню дозволяє майже нескінченно бігати. Гра хороша. Як свідок, який ходиш відпочити. Сказав, на рівні першого Fallout. Може і постановка діалогів так, на рівні першого Fallout. Ні, ну не першого Fallout, але
Ми ж маємо на увазі, що це постановка студії Bethesda, правильно? Треба порівняти з їхніми цими. Це десь Oblivion, Skyrim, буде постановка діалогів і цих така сама, як там. Нічого не змінилось за 20 років. Я пофіксив оті квадрати, про які тобі казав в браузері. Вимкнув апаратне прискорення. Як ти безапаратне прискорення будеш відео дивитися? Тепер у мене іноді рве відео. Ну так, безапаратно, воно ж будеш дивитися на процесорі. Need something? I better do this right. Чисто. Тому постав 2К чи 4К, ти взагалі не можеш дивитися. I hope that coffee is still hot considering the time it took you to get it. You either need to learn this city or how to deal with distractions. So, what was the holdup? Ми не будемо розповідати, вона дуже підозріла. Personal. Huh. I suppose that's one way to put it. I know that Tomo Higashi, an вона знає. ex-employee of ours, accosted you at the Terra Brew, and Вже before you доклали get any ideas, no, the barista didn't sell you out. Ryujin has enough connections in Neon that an incident like this would never slip by. Deception aside, some of us are impressed by how you handled the situation and would like to try you out in a different role at the company. And since Yuko isn't here to object, your new position starts right now. Мені вже змінили позицію. So, І де я буду? congratulations, Вже you've підвищити. been promoted. Not bad for your first day, right? Перші 5 хвилин You роботи. were right to talk the situation through, rather than letting it escalate. Що за Let me позиція? explain. I'm promoting you to junior operative. The position is a bit more complicated and completely confidential. Your main duty is to add influence when necessary to ensure success of the business. Що? Any questions so far? Add influence. Це що це має на увазі? Впливати на щось, щоб бізнес успівав. Ми будемо... In any case where a threat to success is established, one of us is sent out to create a more desired outcome. А ясно. This may be through a conversation or presenting some new information. It's all very situational, as you'll soon see. Вона культурно пояснює, що я буду просто прийти і давити на клієнтів, щоб вони приймали те, що нам потрібно. Правда, не зрозуміло, які саме справи, бо йдеться на мову. Ну і... Well, it depends on the job, really. If someone can't be persuaded with words, perhaps a more forceful approach is necessary. Вона не дозволяє But нам basically використання removing зброї. obstacles from the equation. Ну, Like any конфіденційно. good corporation, we consider what we do here to be a trade secret. If others knew and could mimic our actions, it would take away our edge. Really? Well, this transition may be easier than I thought. Now, let's get that coffee delivered. I'll gladly take mine. And since Yuko's still a no-show, feel free to keep hers. The other recipients are eagerly waiting for you in the conference room. Що? Ще якісь? As technicians, we handle prep and post-op work. Beginnings and ends, as it were. Якась дивна корпорація секта. До речі, ж не зберігся на початку. Не треба зберігатися, бо коротше, здається, тут в деяких практиках можна вибирати дії, які потім дуже порушать, вплинуть на інші. Я не знаю, чи це стосується цієї фракції, але мені здається, що от за Crimson Fleet точно, бо це ворожа фракція. Але за неї можна грати. Ми за неї будемо наступною грати. Ну і що ви такі? Хто ви такі, що ви хочете? Coffee. You'd think we'd want to support our own subsidiary and get tranquility more often, but Terra Brew it is.
Він проти Теребрю, хай купить. Terrabrew would be a substantial purchase, but we fully intend to develop the Tranquility brand. Мене Current розуміють. projections are set to surpass Terrabrew within the next 5 years. Tea-talk aside, allow me to introduce myself. I'm Lyndon Calderi, Chief Financial Officer. I'll be the one deducting expenses from your pay every time you manage to screw up. Which, hopefully, won't be often. Це основний по фінансам. Вирішив полишити ті гроші у спокою, купити другові в роботі. Бо я купую нові ігри і граю в Spellforce 2 і War Tales. Ну ось бач, правильне рішення. Бо я зараз надзвичайно рідко намагаюся щось дивитися. Зменшується платня, коли я роблю помилки. Геніально, просто підхід, нічого не скажу. Давай тоді. The expenses aren't as extreme as you may think. We limit them. The intent is to discourage, not dishearten. This introduction was not annoying. I hope our future encounters are as productive. Всі пихаті. So, fetching coffee one minute and junior operative the next. Camden Cho, supply chain manager for Riyujin. We won't work together much, but as part of the same department, hopefully I'll be seeing you around. Що таке I взагалі? have the glorious job of keeping all the departments supplied with exactly what they need. Anything from rare materials for R&D to slates and design software for marketing. You could say I'm the one aspect of operations that keeps this department legit. Логістика і перевезення товарів. Ти просто зав складом. Yeah, it's always nice to put names to faces. And we rarely see most of the operatives around here. Anyway, welcome to the team. Oh, and just a heads up, people in your position don't typically see the brighter side of Ryujin Industries. But rest assured, this is a great company, and the work we do goes toward benefiting millions. Хоч не віриться. Оперативний шпіонаж. Яка яскрава сторона? I get your point, but if anything, take comfort in knowing that you're the one deciding the methods behind your assignments. Not only that, but corporate espionage is the norm. Ryujin just handles it better than most. Competitor operatives have done far worse to accomplish less. І як ви допомагаєте? Well, neuroamps for one. They aid in mental illness, confidence boosting, and focus. Drone robots for maintenance and security, Tranquility for relaxation, Arboron for protection. Your work only helps us improve and expand upon these products that so many people love and benefit from. Добре. Please do. It's easy to get wrapped up in the bad if that's all you see. Of course, you'll be forming your own opinions as you go. Just keep an open mind. Oh, and thanks for the coffee. Coffee, finally. Well, let's have a look at you. That depends on your actions going forward. I'm Alexis Price, head of the legal department here, and I'll be direct. Any legal troubles you cause as an operative, witnesses, getting arrested, are my troubles. So steer clear of law enforcement. We may have connections with Administrator Bayou and the Freestar Rangers, but they aren't the ones I prefer to abuse. До речі, а в якому не просторі? Фрістарі чи ні? З рейнджерами. Я взагалі-то рейнджер з найвищого рангу. For one, our connections with Bayou automatically grant us a slight connection with the Rangers. He has some amount of influence with his seat on the Council of Governors. But our strongest connection is local, with Ranger Price. Був я в Прайсі. Yes, you have quite the history with the Freestar Rangers yourself. Which is why I hope you won't be an issue. Яка вона зло.
Нічого не обіцяю, зроблю. Unfortunately, I can't argue with that. Completing your assignment is the priority. Just be aware that some of us still have to suffer the consequences. Теж не виглядаєш. Прогоджіночка. Вона не говорить з того боку. Just what I needed. Imogene said she hired someone new. I'm Genevieve, head of marketing and public relations. Marketing Public Relation. Вона ж сама себе продає. Добре. Ради тебе бачити саме. Поки що і сказати. Likewise. Запитатись. Anyway, it's good to put a face to the new operative. The only question now is how much work are you going to be? Турбується, що будуть зі мною клопоти. Чайно будуть. Clean up, of course. Journalists are pretty quick at putting two and two together. And I get the pleasure of making sure those connections are never made. Or, if they are, handling the fallout. Не хвилюйся, я щось зроблю. Yeah, that's what they all say. Just know that one screw up for you means a lot of overtime and sleepless nights for me and my team. Ну і що? Мені цікаво, що ти So, там будеш робити. any precautions І за you це can гроші take платять. will be greatly appreciated. I hope you enjoyed your little meet and greet. I thought you'd like to know the execs who you'll be impacting while on the job. Базова точно була. Не що тебе не спіймали, така була суть. Кажу, що мені з ними не дуже вдасться подружитися. Welcome to the club. Operations is every bit the essential problem department of this corporation. Now that you've met a few of the execs, let's get you started. Досягнення дали. We've reason to believe that our friends at KeltCorp are trying to hack into our R&D server, since we're both competing for a contract right now. Ну, окей, ти хочеш мені щось там викрасти. А гакнути хочуть. А security? I suppose an outsider might think that. But we'd prefer to handle incursions like this in-house. We can't allow them to win the contract, nor can we allow the action to go unpunished. I'll be giving you a data slate with a file that you'll need to upload through one of their computers. Що на даних? Think of it as a lesson that KeltCorp gets to learn the hard way. Ну так, ми корпоративним шпигуном будемо працювати, фактично. That's up for Щось you to таке схоже. determine. Think of it as the creative aspect of your job. There's always more than one way to get a job done around here. Що це мені стелс на одиничку качати, щоб було деякі місії проходити. Бо я без стелсу все проходжу. В принципі, переконання на максимум. Remember, this is confidential. We can't have anyone at KeltCorp getting suspicious. When all is said and done, it should be as if you were never there. Here's the data slate. Good luck. There's always work to be done. Вони просто агресивно Make it a fast. прибирають конкурентів іншим фірмам. Маркет дайте стоїть, що на ньому? А, я не можу глянути. До речі, баг з текстурами я подивився в інтернеті. Тим самим. На Reddit пишуть багатьох, кого є 30-40 серія відеокарт, такий баг проявляється. Це зв'язано з тим, що якісь зброї після виходу з меню текстури ламаються. Не текстури, модельки ламаються низькополігональні. І плюс перевантажуються текстури. І чим довше граєш, тим гірше.
Коли заходиш в якесь меню, тут як зайти, нема меню. Не всі види зброї, а деякі. Ходиш, вони прям ламаються, ніби цей. І всередині модері або ще гірше. Це що їхній сервер, наче. А, ні, тут можна було пройти сюди. Got my eye on you. Ой, не туди. If you have the time, I wish to speak to you. Ти хочеш? Ми знаєш, трішки Something on your mind? фліртуємо. It is a relief to know that the terramorphs are being dealt А, ми with. ж з тераморфами вже But розібрались. are you sure this Asili's creature is the right way to do it? А вона що хотіла віруси? Розпустити мікроби? Це природній спосіб. This would be the same nature that gave us terramorphs in the first place. I do not think this is the path I would have chosen. One could easily argue that humans are the superior hunter and therefore are right to exterminate these creatures. The microbes would have put fewer people at risk in the long run. Я б не сказав би. А хоча, то я знаю, тут важко визначити, що було правильним рішенням. It is too soon to know, and at least something is being done. Any effort is better than none. I will say, though, that I am glad you convinced them to destroy the Lazarus plant. Вона мені стосовно попереднього історії з терорморфами. Зараз ми, напевно, дійдемо до особистого. Indeed. The United Colonies hardly has the best record in that area. Well, it is good to know that this particular threat is behind us, and you have done a service to all who live in the settled systems. Ні, просто це і думка стосовно того, що ми вчинили з терорморфами і тому, що їх викликало. Hamsa kept pestering me about this damn missing slate. Like she Even when I see it with my own eyes, it is still hard to believe. get out of my face. Сподіваюсь, тут можна без стелсу зайти до них, зробити цю задачу. А, я в них вже був. Я цій допомагав з чоловічком. І продає камінці. Ні, щось інше він продає. Мене пропустили через сканер. Sorry, I'm busy at the moment. Не знаю, що вони тут сканують, в мене стільки зброї. Нема охоронців. А, ні, є. Може мені взяти такий наряд, як у неї, що скриває. Мене стелс робить. Корпоративний шпіонаж. Ми просто зайшли до чужої корпорації і завантажуємо їм на диски потрібну нам інформацію. Він вже тільки не працював. Мене навіть не спіймав. Я говорю, тут стелс якийсь дуже дивний. Особливо в таких речах, як комп'ютерних. Може там, коли в екшенах стелс щось грає роль. Ну тут я просто заходжу, взломую все, що завгодно перед очима. Завантажую дані і краду, і їм все одно. Дуже дивно. Я не знаю, чому вони так не зробили це в стелс. Ну, ще є механіка стелсу. В бою все працює, там стелс робочий. А ти просто заходиш собі, завантажує їм вірус чи що там, не знаю.
сидять далі п'ють каву. Може і вони мене не бачили, я так збоку зайшов. Але мене сталося не прокачано, я не знаю, чи мене бачили, чи не бачили. Але недавно мені в стімі додавав якийсь тіп, який розповідав мені весь день те, що я не просив. І в мене овердос спілкування з геймерами на місяць. Поки мене не було, ти ж когось з кимось. Я тебе бачив на стрімах у Pass of Exile, бачив, ще десь бачив. That's what I was afraid of. Well, look who survived their first assignment. How'd it go? Anything to report? Нічого там розповідати, все дуже просто. Not a single setback. Huh. I knew you were going to be perfect for this job. If you recall, setbacks mean a lot of things for a lot of people. Payoffs, cover stories, cleanup crews. You get my drift. The cleaner your work, the more intact your payments stay. I'm sure you understand. О. Якщо робота максимальна платня, в мене насправді не дуже часто виходить. So, you've gotten caught in the past. Now's the time to make new habits. In the meantime, I'll make sure that slate is properly disposed of. So, now that we know you're capable of handling some light cyber mischief, let's try your hand at a little framing. Фреймінг? And I'd argue that arts and crafts is exactly what we do here, just on a much higher level. One of our subsidiaries, Arboron, is currently competing for a contract against Laredo. Now, the buyer likes to keep their associations clean and will be sending a representative to Laredo in Aquila City for an evaluation. We just need you to visit their office first and accidentally leave behind some incriminating evidence against their company. Підкладати будемо. Капець, просто робимо шпигуном і ще плюс який підкладає, фабрикує операції, угоди з іншими компаніями. А це, напевно, входить корпоративний шпіонаж, я не в курсі. Напевно. Так. Що ми будемо підкладати? The inspection will be similar to an audit. These things are usually pretty thorough. Filing cabinets, desks. I trust you can be smart about it. Де покласти на що? А що ми будемо? We want a clean and careful job. Obviously, we don't want any bad press at this point, or we could lose the deal. I don't want to hear any news about bounties or bodies coming out of Aquila City. Ясно, без жертв. Good. This one should be easy to pull off. Laredo has their own building, unlike Keltcorp, so at least there's only a single layer of security to deal with. Here's the slate we need you to plant. It holds confidential files that'll cast the perfect negative light on our friends at Laredo. Now, get going. Так, шпигуном. Ну, у мене на максимум прокачаний взлом, тому я можу пройти будь-який замок. Топа я на максимум кончав чи ні? А, ні, я максимум не вибрав. Ну, тобто я майстер можу відчиняти, але в мене немає останнього рівня, який дозволяє трішки зекономити час на відміть лабіринти. В Акілу? Можна відразу в Акілу летіти. Ship's good. Buckle up and let's go.
Містер Пікапо. Таке дивне світло, що нічого в кабіні не було видно. Так, летимо в Акілу тоді. Ще я також вивчив собі коротше, рослинки можу розводити на постах. Я тепер собі клей вирощую кактусів. У мене його вічно немає, не хотів за ним ходити. Зробив аванпост. Росте. Вивчив зоологію. В принципі, якщо вивчити ботаніку, якщо вивчити зоологію, то можна ще й тваринок розводити. Стоп. Ще дрежу хочу поговорити. Де? Це по основному квесту? Ні. Може це по її? До звідти мені треба здесь це йти. Її компаньйона квест, хоч вона не може бути моїм основним, бо в мене вже є основний. Але в неї теж десь є квест. Я не бачу, де він. Значить, що вона хоче? Ми підкластимо конфіденційні файли. Loretta Firearms. Можливо доведеться вкачати стелс на побічну місію, піти трішечки досвіду назбирати. Бо я не впевнений, що без стелсу ці місії можна буде пройти нормально. Без пострілів. А в них є інший вхід. Loretta Firearms, здається, є. Чи нема? О, є інший вхід. Що не з'являється так перед носом. Страшно. Я тут був, я пам'ятаю. Їхні приватні ці покої. Ні, не приватні, він сидить. Мені треба таке, як в неї, але воно не працює, коли ти рухаєшся. І коли сидиш. Може таки візьму на одиничку стелс. Я в принципі все поберу на одиничку.
Навіть те, що не використовую в основному. Такі вміння. Бо перший рівень вміння дає багато бонусів. Будь-яку. А далі там вже просто і останній дає багато. Останній дає теж багато. Але на останній треба багато дуже прокачувати. Я не певний, що нам, щоб, якщо ми щось не взяли чуже, то нас би всі побачили. Я міг би просто зайти і, напевно, просто під носом в нього підкласти йому. Тому що я не певний, що тут за те, що ти береш, підкладаєш щось, будуть тебе звинувачувати у крадіжці. А ось ти береш, то будуть. Having a good one? Це мій корабель. This never gets old. Lift off. Pumping retros. Orbit achieved. Stabilizing. Done. Switching over to standard engines. Restore space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband. Мені треба стрибнути там просто. Я не телепортуюсь на планету, бо мені треба. Мені треба зробити. — 30 стрибків. Ну, стрибаю. Я не знаю, чи телепорт спрацює як стрибок. Це точно спрацює. I was hoping you'd show up soon. Is it done? Easy. Excellent. I'll let Ularo know that we can start moving forward with our negotiations. Now, I think it's time to examine a different set of skills. Different set of skills. Мені на переконання дали цей нагороду, напевно, що буде. Nice to see I haven't worn you out yet. Your next assignment is to find the security chief and use some creative thinking to obtain their security keycard. And when I say creative, I don't mean with a weapon. Either look the part and be persuasive, or be quick with your hands. Ясно, треба ключ або вмовити, або викрасти. We just need some easy access to competitor security. Sometimes obtaining a legitimate form of access is preferred over brute forcing it. Ясно. Good luck. I'm sure you'll be able to get that keycard without incident. Just remember, if anything does happen, it's up to you to bail yourself out. Мені можна форму вдягнути. Keep out of my way, and I'll keep out of yours.
Де це? А, це на ньому ні? These are such a gift. Your enemies might disappear. Якщо в них якась нудна її ця історія цієї корпорації. Співпраця з нею. А, ми можемо його вмовити. I got my eye on you. А, вона сказала kick hands. Тобто шинкові крадіжки. Ясно, тут всі відвернуті. Не прокачано воно. Ну, добре, тоді ми його умовимо зараз. Нам не дала таку штуку. Угу. Don't even think about trying anything. No loitering. Now move it. You sure you belong here? А йому обов'язково тільки крадіжкою? You lost? Cause you don't look like you belong here. А, форму треба, без форми я не зможу. Ranger? Навіть якщо я рейнджер. Save it for someone who gives a damn. Взяти форму. У мене є форма, але вона в мене... Купа контрабанди тут. Але треба летіти до мене. Може тут є? Ну і що за це зламав? Keep it moving. І тут в них нема форм, так? Тут нема форми. Це що у нас? Don't go causing trouble. Ходимо тоді на Атлантіс. У мене є десь там валялося. Форма охорони. Thinking of something else. Yes, Captain. Ship's ready. Stop. Any stop. Stay in orbit or jump. Your call.
You are entering United Colony space. Maintain course and prepare to be scanned. Alright, we're done. Сподіваюся, з собою її не ношу. У мене одна. Find comfort in the idea that the odds of something killing us here are at an all-time low. Щоб тільки згадати, де я її. Треба тут забрати все. Я всі кидаю сюди, мене тут їх штук 50 уже. — 79 насправді, а не 50, вже більше. Десь в мене тут було. О, у мене така є сяк. Цікаво, чи спрацює це, чи ні. Бачите, знов текстури промальовуються. Це баг насправді, цього не повинно бути. Невідомо, куди вони будуть його фіксити. Після виходу з цього промальовуються текстури, а не повинні. Ну. О, працювало. Значить, зараз зможемо його вмовити. Прикинемося, що ми з якоїсь там охорони і щось там. Щось ми там його вмовимо. Треба, напевно, якусь місію для розминки пальців виконати, бо ці розмови. А, я знаю, яку можна. Там тераморфів. Це закінчення авангарду, колонії, але тепер 3 можу робити для них додаткові місії за нагороду. Одна тераморфів, друга на дослідження, третя ще там щось. Можна спробувати на тераморфів. You know I want to shut school. I'm not gonna say this twice. Get the hell away from me. Нервовий. No loitering. Now move it. Someone send you over here for something? Мені позичте карту треба. Sorry, but that's not the type of thing I can just hand over without proper authorization. Do you want to tell me what's going on? Накази мене. I find it hard to believe that you'd have orders I'm unaware of. О. I thought I made myself clear. I'm not giving you my card. Зараз. О, я б напевно не просто. А, ні, 4 пункти.
Not my problem. Take it easy. Maybe we can work things out. All right, take it. But you better be quick. Переконання чудеса робить. Hey, no funny stuff with that boost Ну, на pack. максимальній, Not звісно, enough flight якості. traffic На as максимальній цій рівні. Але тим не менше, ця система складна. Тобто, маючи персональне максимальне переконання, плюс маючи максимальний бонус переконання, ти все одно вибираєш неправильну відповідь, ну, текстом написано, і ти провалишся. Переконання вони ускладнили, на відміну від того, що було. Тут треба щось читати, що ти натискаєш, бо деякі просто не спрацюють. Так само, як і злом ускладнили. Це радує, що не пішло ще простіше, ніж в 4-му Fallout. Це. Сподіваюсь, це все перекочує в тест 6. Тримай картку. Hey there. Got that key card for me? Now we're talking. Not bad for a novice. I think you're ready to kick things up a notch, and your timing couldn't be better. Щось серйозне? Медпак. О, раз медпаки, значить щось можливо бойове. Давай щось We'll soon серйозніше. find out, won't we? This next assignment requires a bit more discretion for two reasons. First, you'll be dealing with high-level executives, and second, you'll be in the Astra Lounge here in Neon. I suspect a great many things could occur in the Astra Lounge without anyone taking notice. Сумніваюсь. Території цього власника Неона. Що там? If you haven't already heard the name Benjamin Bayou, Чув, я вже з ним зустрічався взагалі. familiar. The man runs Neon and has ties to anything significant here, including Reyujin. The trade tower is his baby, and the Astra Lounge is the heart and soul. You do anything to scar that and make a scene, I guarantee it'll come back to haunt us. Ну, давай, кажи, що. The assignment is pretty easy. Our techs failed to uncover a potential deal between Infinity Ltd and Quantum Synergies. Your job is to make sure that deal fails. Угоду розірвати між ними. За компанію. Infinity Ltd is one of our aspiring competitors. They have products in several similar fields, ships and neuroamps being the exception. Quantum Synergies specializes in ship operating software. We don't consider them a major competitor since their product line is so narrow. If the two are meeting to work out a contract, that tells us Infinity must be looking to get into the ship business. And we'd like to delay that, if we can. That's what we're hoping for. You'll be speaking with Quantum Synergy's Executive Director Zola Adisa and their financial manager Arthur Cruz. I'll be giving you a dossier on both. I strongly suggest you read them for talking points. Це на них надавити, щоб вони угоду розірвали. I suppose I can give you a brief rundown. We'll start with Zola. Zola is a born and bred executive. It runs in the family, so she's highly accustomed to an upper-class lifestyle. She's a narcissist who's also obsessed with public perception, both of her and Quantum Synergies. She wants to be associated with the latest and greatest, so she's drawn to innovation and quality. Тут не працює. She's considered it, but she's next in line to be CEO over at Quantum. If she came here, she'd have to deal with stiff competition. As for her talking points, the key things to remember are: Infinity is the cheap version of Reyujin.
They're a follower, not a leader, and they lack any sense of clear vision. Infinity version of Rіюджин. Infinity Ltd's strategy to make money is to cut cost on quality. You can compare any one of our products to theirs and see it almost instantly. Low-grade synthetics, flimsy thin materials, high energy usage, they issue at least 1 or 2 recalls a year. Більше версії їхніх товарів. Just remember, you can refer to the dossier at any time as a refresher. Я почитаю. Now, on to Arthur Спробуємо Cruz. Arthur виконати is a на авангард self-made місії man and проти prides himself терорморфів. on that. He's a full package, having both an extremely good knack for numbers and knowing how to talk to people. As Quantum Synergy's financial manager, he's all about driving profit with as little risk as possible. He makes decisions based on facts and heavily researched trends. У мене що, комерція є? А чому це вказує комерцію? Я не вкачав комерцію. Я вкачав на одиничку. Я не вкачав. Дивіться, не вкачав. It sounds like the two of you could really hit it off. Arthur's a great talker, but even the best can lose an audience when finance is the topic. Talking points for Arthur are aimed at steering him toward Rіюджин over Infinity Ltd. Rіюджin's profits are 25.7% higher than Infinity's, even with a superior quality product. Infinity's profits are fabricated. They're one audit away from ruin. We have a history of being financially secure that's never wavered, and we have the legal and marketing teams to handle anything that might threaten that. Quantum Synergies is the top name in ship OS. Their reputation has allowed them to keep the best engineers on their payroll. We can't deny that working with them would be beneficial for us, and Arthur is our best bet in making that happen. Besides, an open collaboration gives us easier access to information we'd otherwise have to find a more clever means of discovering. Sounds like you're ready then. I'd still highly recommend reading the dossiers. Почитаю їх, боже. Вже Sometimes третій раз мені bullet-pointed говорить. statements can stick out in minds easier than 3 conversation. рази нагадала почитати досьє, це капець. Exactly. Those lines are most likely to sway Zola and Arthur away from Infinity, not to mention give them a gentle nudge in our direction. The Infinity Ltd rep is Nina Hart. I'll also be giving you an altered version of her presentation to swap out with the original. We've changed several figures, just enough to cause sufficient confusion throughout their meeting. Вони ще презентацію підпортили. Як мені її точніше підмішати? If it's not on her person, it will be in the suite she has reserved. Suites are patrolled, so she'll believe it's secure. If you can't manage to get her room key or deal with the door itself, try Boone Morgan, the manager. Boone appreciates credits, if you know what I mean. Можна підкупити. Можемо підміняти презентацію, щоб ще напсувати, спростити задачу. Може пару варіантів буде до підходу. Exactly. And that incompetence will be enough for them to further question this deal. Finally, I recommend dressing appropriately, so I've taken the liberty of having a suit made for you. We need absolute discretion on this one. I don't want any SSNN broadcasts about murder in the Astral Lounge. Got it? I bet you are. Just remember to keep a low profile. Don't let the Astral Lounge distract you too much. Я вже там був. Business presentation fake, досьє. Influence, optional досьє, film business suit. Fitted business suit.
Ну, таке щось. А, шанс переконання плюс 10%. Ось що це таке. Ясно, шанс залякування, відновлення О2. Я б завжди ставлю, щоб бігати довше. Ясно. 15-14. Так, зараз ми виконаємо на авангард місію проти реморфів. Підійде, що воно таке. Тут інші мені не дуже цікавлять. Здається, 3 на вибір. Ой, я не туди піднявся, пустився. Хоча я міг би піти по інших. Щоб підсилити ще свій корабель, піти по інших перфах, але в мене вона вже. Якщо так ніхто йому не може протистояти. Дивимося, як тут турелі ефективні. Ну, турелі завжди ефективні, але тут просто. Я поки підлітаю, щоб вистрілити звичайною гарматою, турелі вже зносять кораблю майже половину цього корпусу зі щитами вкупі. І це без прокачки турелів. Що саме головне, не стріляють, коли ти ворога не бачиш. Так, мені знаєте, куди треба. Що Волтер хоче щось з кораблем якимось зробити. А де це завдання? Короче, піду сам напряму, там подивимось. Може, я його просто не взяв. Ритуали зараз прямо. Нам сюди. Had a question? Intermorph, Mission the Vanguard. Топ. Я не зрозумів. Може, це 3 варіанти, бо... Captain, something up? Could use a hand clearing out some United Colonies airspace. That the sort of thing you're looking Ага, for? це очистка повітря. Trouble. At least a couple of crafts worth from the sound of it. And we don't expect them to play nice, so you'd be weapons free on this mission. Any level of force required to deal with the threat. So, still interested? Це просто повітряний. Not a problem. I'll keep the slate Зачистити handy just in кісті. case. Розмов, а ще десь було дослідження. Something to report? Здається, може я вже взяв його. Sure thing. You ready to head out right now?
Let's get to the details. Okay, these coordinates should get you to your first target. There. Це звичайні повторювання These missions від are кожної фракції. straightforward. Proceed to the location, kill the critter before it can do any more harm. Тільки воно з'являється Just просто. be smart out there. Don't want you getting banged up too bad on your first hunt. Super et ultra, Captain. Як вони з'явилися Опа, ну секундочку, від якої фракції? А, воно від UC, ясно. А не від Constellation. Ну, вони, напевно, такі, як інші. Угу. Підемо розімнемо пальці. На терморфі я вам скажу розімнути, це ще те собі заняттячко. Landing site is clear. Let's head down. Мені туди. О, їй не один. Окей, побігли. Так, мені треба ці зривати. А, і для досягнення, і для прокачки. Рослинки. Це, до речі, сама слабша зброя в мене, але її треба вистріляти. Ще по терорморфу стріляти саме слабшою зброєю не самого. Вже? Відразу трішечки коломусь. Чи вип'ємо, не знаю, що воно. Як воно вводиться, цей препарат, ці препарати. О. Землю зорився. Трошки не живучий, просто капець. Це ж він нижче на мене 10 рівнів. Це сама слабша зброя там не є. Але баф на захист допомагає. Так, я зовсім переходив на щось серйозніше. Так, от саму сильну зброю, але це дуже довго виходить. Ого, скидосимо. Непогано.
Залишимо слабшу зброю для слабших ворогів. До цієї зброї стагрі чи що? Немає. Дивно. А, і навіть здавати не треба. Здається. Ну добре, давай тоді подивимося, що за місія. По космічним, я думаю, там таке ж саме вона проста. Ну, терморфами зазвичай не прості місії. Але він якогось низького рівня. Що? Ай, ми в бою. А в якому бою? Чого? Liftoff initiated, Captain. Time to venture into that human sky. Hell of a view from here. Smooth jump. This is Nice UC one. security. Prepare to be scanned for contraband. Scan complete. You are cleared to land. Something to report? Так, а ну давай подивимося, що Got a це. mission bringing some peace to UC skies. That the sort of thing you're looking for? Угу. All right, let's get you the details. Ah, here we go. Report says ships at these coordinates fired on United Colony's craft. You're cleared to use lethal Це просто force. гріндові. У них можна, в принципі, прокачувати уміння, якщо треба.
А, де стрибок? Grab drives down. Enemy's grab drive disabled. Турель розстрілюють ворогів швидше, ніж встигає в них розвертатися. Ускорення. We've taken out their shields. Their grab drive is crippled. They're not escaping. Target's jump drive is down. І тут переміжка порівняв. Є 4, а є 12, 20. Disable their shields. I heard they didn't need that grab drive. Yes! Their grab drive is out of commission. Ну, тут дуже круто прокачувати вміння по знищенню кораблів. Їх багато дуже. Зайшов за таку місію і відразу зробив. Але щоб так місії давали, треба фракцію пройти повністю. Добре, підемо займатися шпіонажем. Approaching ship, you've entered Freestar collective space. Maintain your current course while we scan for contraband. That's all we need. Enjoy Neon. Так, що там тих досі? Артур Круз. Що таке? Щось не то. А, це до Кайзера. Кайзера вже немає. Ну, давайте почитаємо Артур Круз. Зола Адіса.
Не знаю, як це мені допоможе. Зараз спробуємо щось зробити. Я чомусь так і думав, що на Ріюджин не буде цікаво вкрасти. Уже самі цікаві на Ріюджин. Колоніям із цим я пройшов офлайн із рейнджерами. І на що за Crimson Fleet буде цікаве, але там нам доведеться брати ворожу сторону. Напевно, космічних боїв буде просто неміряно. Ой, точно треба вдягнутися. Чекай. Зберегтися можна. Це Зола, а той там. Треба відразу з ними. Угу. Як же ж мені підмішати презентацію? Глянем тут. Може це пізніше буде? В наступному етапі. I'm a little stoned right now. So, let's take it slow, okay? Чай. Казала, молода талановита, я б не сказав би по цій музиці. Однобітній. Не є якийсь талант. Так. Це Артур Круз. Спробую його відмовити. Так, Артур Круз, що він там? Щось спробую. Треба тільки випити ось це. Якщо доведеться переконувати. All these years, and Bayou hasn't let this place slip a single notch. The man knows how to run a business. Well, I take that as a compliment. Coming from someone as well dressed as yourself, you either got great taste or great connections. Maybe even both. Tell me, you don't happen to work for Infinity Ltd, do you? О, можна відразу буде переконання. Got something against Infinity, I take it. I'd love to hear your reasons why. Ти навіть такий з'явився? Ще світліший за зелений? А, це те, що я прочитав з досьє, мені додалося цим. Це те, що я дізнався поза цими стандартними варіантами. That's an awfully big claim to make. You'd have to have some inside details on their operation. However, it does match some of my own research that I've been conducting into their finances.
А, ось і те теж звідси я прочитав. А, тепер зрозуміло, чому говорив, що мені треба прочитати. Aren't you the resourceful one? That number tracks with the insider details I've been getting. Interesting. Look, it was nice meeting you, and I quite enjoyed our little talk. But it sounds like I need to take another look at some data before I head into this presentation of theirs. See you around, and maybe next time I'll be doing business with you. Окей. Говоримо тепер з нею. Тому що це і триває 3 хвилини. О. Someone came dressed to impress. Here on business, or just out to escape? Я... Йти. Ah, same here. Nothing like a business trip paid in full, especially when there's good downtime. Я не знаю, не пам'ятаю, що з нею треба говорити. Rіюджин Indasтріз. A good guess since we are here in Neon, but no. Infinity Ltd. Ага. Risky, you say. By all means, enlighten me. Ага, я теж, це теж я прочитав з досі. Cheap is a word quantum synergy should never be associated with. I believed our team had thoroughly researched Infinity. Ну, я б і без читання переконав, бо мене там високий рівень дуже. Але ти прочитаєш і просто майже 100% шанс переконання. Досі. Але того, коли не прокачане переконання взагалі, то може, прочитавши досі, переконати. Delays, morale, public perception, and Drexler has yet to prove he can provide the consistency that I would prefer. Perhaps it really is more than I'm willing to undertake. A surprising conversation, and one I would never expect from someone such as yourself. I suppose the old saying, never judge a book by its cover, is appropriate here. It seems I have quite a bit to reconsider now. So it looks like the pleasure aspect of my trip needs to be postponed. Thank you for the insight. Так, тепер підмішати презентацію. Підмінити. Я так розумію, там security. Це для мене не проблема. Ну, вайс, тут нікого немає. Правильно, що написано? Convenient не насів. Я не знаю, до речі, чи працює стелс, якщо в мене не прокачаний, якщо я присідаю чи ні. Напевно, що не працює, то просто звичка. Hope you can succeed at that before we are discovered. А тобі чхулювати ти взагалі невидимо. А ми побачимо результати? Треба побачити. Вони посваряться. Але вони, напевно, дуже культурно не сваряться. Типу вищий рівень, там, всякого такого. Ні, вони не підуть. Це, походу, сама нудна сюжетна лінія. Сюжетна ця фракція. За колонії там стільки стероморфом було, там було дуже цікаво. З рейнджерами теж, в принципі. Ми вже повертаємося, правильно?
Цікаво, який тут спосіб швидко рівні підняти? Раніше мені це не особливо було важливо, зараз то вже я можу форсити рівні і вміння. Ізі. Простіше, ніж я думав. I'm not just saying that because I hired you. The Astro Lounge can be overwhelming for some, with all its bells and whistles. Tie that in with manipulating people who are the equivalent of their boss's boss, most junior level ops would start to show their cracks. Overall, not bad for your first high-profile assignment. You even earned yourself a bonus, which Lyndon was more than happy to give. It is good that our restraint is appreciated. Бонус. Only as common as the flawless assignments you pull off. No one wants to clean up a mess. It takes a toll on several departments, which is why we like to promote a clean assignment. It's well deserved. Just keep making me look good and there'll be more where that came from. But no rest for the weary at Ryiujin. We've got a decent backlog of assignments and they just keep coming, so I hope you're still good to go. At least this next one will be a break from all the chatter. Your next assignment is to remind the competitor of their place in the corporate food chain. Some call it retaliation. Retaliation. We like to think of it as tough love. Tough love. Давай, кажи деталі. Most corporations live and die by public perception. Trusted products lead to a good reputation, which leads to profits. And, like it or not, we're all here for the profits. Your assignment is to plant an ARC device. The ARC will allow us to frame our competitor for gross negligence and tank the public's perception. ARC device? ARC stands for Assault, Reprogram, Corrupt. We think of it as a multi-tool of sorts. The ARC locates hard wiring and manipulates the information current being sent back and forth. Depending on the situation, it's designed to do all sorts of things, but inevitably, they all result in malfunction. Саботаж. You can call it what you like, but most importantly, it's your next assignment. Good. All you need to do is plant the ARC on the service panel of your target. We can handle the rest from here. Do your best to make sure you aren't seen. The key is to make this look like a malfunction. And good luck. Keep it up, and you'll probably have my job soon. Хоптек. Ой, хоптек вже після рейнджерів постраждало. Точніше, не постраждало, бо там власник був такий. Там сюди. A gala at the New Atlantis. I've got my eye on you. Fighting alongside you is never dull. Стоп, хоптек, то ми ж там або роботи, або вони займаються розробкою кораблів. В основному. Монтажно. Engine's ready. On your word, Captain. Retro's firing. Orbit stabilized.
Collective. Please maintain your current course while we scan your ship. All right, we're done. Welcome to Hopetown. А хто тут буде зараз в керівній посаді? Їхнього головного вже немає. Якщо я згадаю, як до нього дістатися, звісно, до тої кімнати. До речі, я взяв і двигун в них. Вони роблять двигуни для вантажників, але як не дивно, для бойового корабля найкраще підійшов він. Він дуже потужний двигун. І дуже дорогий. 50 тисяч за один двигун, це дорого. Виходить, що в мене корабель в сумі вже більше 400 тисяч коштує. А чому вони почали проти мене? Що за прикол? Переряти. Що це за... Не з цим квестом зв'язано. Це може бути зв'язано з... А, це може бути зв'язано, що... Або баг, або ні. Боже на те. Зараз ми подивимося. Може це ще піднятися з іншої локації. Хоча я вже піднявся. Може бути зв'язано, що ще досі частина охорони, яка билася за цього... за пола. Ну, їхнього головного. Угу. Може бути. Ну, ти повірим, я зберігся. Залишилося ще не всі ті, що тоді, що досі залишилось. Ну це, напевно, баг. Ну тут він був. Ні, не тут. Ні, не тут, а де він був? Він був зверху. Отут він був. Тут нікого немає. Угу. Ну так, і не повинно було бути. Ну, схоже, що він один залишився агресивний, то напевно... Бах, він не повинен бути агресивний. О, перестав бути. Може, це один персональних з охоронців, який ще досі пам'ятає ось це місце тут, де було. Чи навіть зброя лежить. А, так ми маємо це сфабрикувати. Їхня розробка. Виглядає цікаво. Як потрапити всередину? Напевно, знизу. А як потрапити? Тут не виставлений порт. Ми можемо просто прикріпити на корпус. Дійти. Просто на корпус можемо вліпити цю штуку.
Не йдемо прямо в лоб, може тут десь є. Люк? Нема. Можна корпус ліпити. Каву. Радіатор. А може десь тут є? Ні, ну це точно всередину треба потрапити, а як? Як не потрапити до середину? Ясно, переламав ногу. Фіговий раз. Він мав би виставити. Може з цим роботом. Оу. Дивіться, я знайшов хід. Треба зарядити бустер. У мене не дуже він підходить до такого стрибків. Є. Хід я знайшов. Тільки де він тепер, я не бачу. А, я знайшов і вихід. Дуже добре. Не знаю, що тут потрібен стелс. Я навіть не знаю, чи він працює тут, коли він не вкачаний. Там є хтось з охорони? Але йому схоже все одно. Хто? А, це вона оперила мені ноги. Цікаво. Двері закрились. Я не знаю, чи він щось би бачив, якби я не зачинив двері. Ось був вхід. А то, схоже, дирка в стіні була багом. Вона є знизу, але зверху немає. Тобто, по ній можна пройтися. Але я через неї простріб. Це як працює взагалі? А, я ще не міг сюди дістатися, бо це. Та ні, це якраз там, де цей їхній президент стояв. Ми пішли трішки дивним шляхом, але то таке. Ось це цей баг з текстурами. Чим довше граєш, тим довше вони завантажуються. Якщо не перевійти в гру, то вона просто вилетить. Ну, вже видно, як перевантажується. Ведеться зараз вийти. Бо вона просто крашнеться. Якщо нічого не робити. Якщо точніше чекати. Це з'являється не на всіх картах, а на деяких тільки. На деяких цих серіях. В Reddit писали. Це в них цих Ріюджин гілка, квестів. Ну, корпоративний шпіонаж в своїй. Не дуже цікавий.
Принаймні, із-за тих дві, що я пройшов, він найгірший. Тому що по колоніях авангарду ми розслідували походження терорморфів, що вони таке, як їх напад на Атлантіс був, на столицю, там цікаво. В рейнджері ми досліджували ми були в центрі змови і розкручували, знаходили до коріння змови проти верхівки в Хоптеку. Цієї організації, що ми тільки що були, що кораблів робити. А все почалося з невеличкого нападу на якогось там ферму на околицях. І там багато що закрутилося з різними іншими найманцями і т.д. і т.п. І там ще вияснилось багато що історичного. А тут просто корпоративним шпигуном. Ну, принаймні поки що. Ship's good. Buckle up and let's go. Achieving orbit now. One instant. Approaching ship. You've entered Freestar Collective space. Maintain your current course while we scan for contraband. Scan complete. Go ahead and land. Чи це взяти на одиничку стелс, може знадобитися, чи не брати. В принципі, без цього якось обходився поки. Hey there. Got an update for me? Поставив той пристрій. Good work. Now I can let Masako know how much she'll enjoy watching the news tonight. As for your performance, there is that bit of trouble to account for along the way. Believe me, I tried to stick up for you, but Lyndon's a real stickler for details. Now, on to the next, right? Oh, but before I forget, the results of your Astral Lounge escapades are in. I'm happy to say that the deal was officially called off. Masako was very pleased with the outcome, so she arranged a bonus through Lyndon. Apparently, you said all the right things when it came to Arthur. Quantum Synergies actually reached out to us to negotiate the potential deal. Дай мені бонус. I wouldn't hold your breath on that one. Several other parties will be involved in that deal on a more legitimate level. And believe me, bonuses like this for operatives are few and far between. Давай бонус. You earned it. So, back to business. In order to stay on top of the market, we have to know what our competition is doing. The next assignment requires a more brute force approach, since the chances of them sharing that information is unlikely.
Брудворса викрасти щось. Недостатньо інноваційні, вони щось крадуть. Oh, we definitely are. But why stay one step ahead when you can just leave the competition in the dust? We reverse engineer their plans, create a superior product, and beat them to market. We make the initial profit with less investment in R&D, and our competition is forced to reevaluate if their product is even viable. Correction. You are going to steal from them. Don't forget, if you get caught, Rіюджин will deny all knowledge. Good. Ясно, просто крадіжка. Luckily, there aren't many, besides the usual. Your target is a prototype schematic for a new engine that Trident Luxury Lines is working on. According to the rumors, it's projected to be 17% more efficient than any engine on the market. The current schematic was sent to their star yard to begin prototyping, so they could be in the office area or the factory floor. Прототип викрасти двигуна. Ям точніше. Один старт. Я десь там вже був. Не був. The star yard is a mix of sales floor and manufacturing. If you're looking to blend in, you've definitely got options. It's not too far, in Aquila's orbit, so hopefully your ship's ready. You'll find the Trident Luxury Line star yard orbiting Aquila in the Cheyenne system. Remember, same rules apply. Don't get caught, and don't make a mess. Крадіємо. Працюємо. Лікувати цю перелом. Whew. Always a satisfying moment to return to your ship. Escape trajectory plotted. Red apogee, surrounded by stars and the vastness of space. Well, you didn't put us in Restore the space. planet, so Please you hold must your current be in the speed right and heading place. while we scan you for contraband. Scan complete. Go ahead and land. Так, мені туди. Скільки я стрибків ще залишилось? 17 стрибків. Хоча... Може мені вже не буде потрібно. Значить, на експлорі я тут був. Серйозно, тут не був? Добре, іншим разом. –
Я ж тебе не нагинаю, я тільки камеру змінив. О, прикол. Щось я натиснув і воно... Дивно мені показало інтерфейс. Чи ж дивно сховало його. Ship is now docked. Perfect. Didn't even smudge the paint. Я був з цим. Вони кажуть, що вони будуть найгарніші по дизайну, по формі. Люксові кораблі. Можливо, у них дійсно плавні форми кораблів, але вони їх не продають. Everything okay? Ну, не продають тут, я не знаю, де вони їх продають. Hello there. Чесно, да. То тут не так просто буде. Цікаво. Можна зробити так, ззаду з неї відкрити. І що, все одно що відкриваються секретні ці двері? Дуже дивно. Закрив просто. А тут? Не знаю, як тут в бою воно якось працює адекватніше, стелс, а тут якось дуже все просто. Крадіжки. Може, я правильно роблю, просто з першого разу, не знаю. Clamps released. Jump complete. Welcome to Freestart Space. Want to do it again? We're going to Just do a for quick fun? scan for contraband and you can be on your way. Maybe later. And that's it. Enjoy Neon. Some would say this place represents all the worst impulses of humanity. Що у нас далі?
Поки що банальним шпоном працюю. Треба якийсь розвиток. І саботажнику. Just the person I wanted to see. You got that schematic? Але всі ще люди живі. Good work. R&D's been looking forward to this one. I need to deliver this to Vina so she can start the reverse engineering process. But first, Ulara wants to see you. I've upgraded your security level so you can access the executive floor, where her office is. Tell her assistant Maeve you have an appointment. I won't be far behind, in case you get lost. Top Secrets. З босом. Ми будемо з босом мати справу. Напряму. Бог як дурень у воду. Угу. It says something, does it not? That the executives wish to have everyone else physically beneath them? You must be in someone's good graces to be invited up to the executive floor. They know how Brian feels the single most stressful experience. Це віртуальний водоспад. Genevieve seemed genuinely interesting. My career will be over. Can I help you? Name an appointment. Яка сувора. That's neither your name or appointment. If you're expected, I need that information before allowing you in. So again, name and appointment. She's with me, Maeve. We have an appointment with Ularu. She should be expecting us. Thank you, Imogene. I'll mark you down as confirmed. Ularu's in a meeting with Genevieve, but they should be done any minute now if you want to wait right here. Thanks, Maeve. Well, sooner than I thought. Looks like Ularu's ready now. You know, if they aren't willing, that leaves us with only one option. God, Ularu. Don't wander into any Is that restricted always areas. your response? I don't want another PR mess on my hands. Yes, Viv, because you're too good at your job. Now, we can talk details later. My next appointment's here. Fine, but you can break this news to I've got Alexis my eye at our on next you. meeting. О, я вас прошу. Іди звідси. Іди, чого стало. Не хочу йти. Good. А, ясно, You're чому finally не пішло. here. The one I've been Ось і hearing головна. so much about. I'm Ularu Chen, head of operations here at Ryiujin. So tell me, what do you think of your new job so far? А, у мене security прокачано на максимум. Нормально, якраз In that використаю всі case, вміння. it sounds like our initial impression of you is turning out to be quite accurate. Now, my dear Jeannie here says you've been through the basics of what we do and pulled off success every time. Це такий варіант гільдії Five крадіїв, successful тільки це standard корпорація. assignments and one specialized. Oh, a few incidents here and there, but nothing we can't handle, right? I happen to have a personal assignment that I'd like to send you on. One that involves meeting up with an outside contact. Jeannie seems to think you're more than capable of handling it. She's the best operative I've ever hired. Let's not forget the only operative you've ever hired. Meeting with outside contacts isn't always as straightforward as your past assignments.
Some can be fickle or demanding, so you'll need to decide how to handle them and what decisions to make on the fly. Чому він говорить, з ким ми маємо зустрітися? Good, because if not, I can't imagine we have much use for you here at Ryiujin. Your contact is Simon Rychek. He claims to have information on a new project that Infinity Ltd is working on. He said it's a game changer that Ryiujin would be especially interested in, so his asking price is the big thing to consider. Finance will reimburse up to 1,000 credits, so if you have negotiation skills, use them. Що за Саймон? Simon's been working with us for years, so he'll pose no threat to you. He's paranoid, which is why I assume he's never been caught. But his information is typically worth it. Now, in order to confirm your identity, Simon prefers code phrases. I'll let Jeannie give you the details on this one because the concept is just beneath me. Simon is into sports, so he enjoys any opportunity to talk about them. At some point, he'll casually say, "Looks like the Galactic Raiders are the #1 pick for the Universal Championship this year." You get to respond with, "Razor Derby is the only real sport." Got it? Razor Derby is the only real sport. Yes, got it. Фрази ці. Добре. You'll find him in Sidonia, so I hope your На ship's Марсі. fueled. Just look for him above the Lux condos in the plaza. You spoke very highly of this one, Jeannie. Let's hope she doesn't make a liar out of you. Now, if you'll excuse me, I have some things to take care of. Thanks for the vote of confidence. Я чомусь приблизно думав, що це така корпорація є. Вона дуже підозріло виглядала. Ryujin CEO is no joke. Добре, летимо на Марс. Any adventure you can fly away from. Is that what the saying is? Time to join the stars. Aim point reached. Orbit stable. Be advised, you are entering United Colony space. Please maintain course and prepare to be scanned. А, ось Олімп. You're cleared to land. Enjoy Ось. your stay at Sidonia. Як же у нього сісти буде видно, що у нас тільки невеликий чи ні? А ну. Ось він же ж, правильно? І вона, точніше, це ж гора. Чи кратер, я не знаю. Боже на це. Не впевнений.
снідаю до обіду і погуляти ніколи. Щось в цьому є. Хоча я насправді не люблю довгі посидіння за цим, за столом. А, я вже з ним це говорив з ним. Чи не говорив? Ой боже, це і супер паки мені не подобаються. Мені краще буде бути збалансовані. I need to find a real bar. You lost? Or just come to ask an out-of-work miner how his day's going? А, це ж ми повинні з ним говорити, щоб потім фразу сказати. Yeah. I just wish Sidonia had a bit more to offer while I'm trying to enjoy my unemployment. Not much in the way of entertainment around here. Speaking of, looks like the Galactic Raiders are the #1 pick for the Universal Championship. І не треба навіть виводити це, він автоматично сказав. You're damn right it is. I heard they were sending someone new. Nice to see you made it. I have information on a deal being proposed between Infinity Ltd and Deimos Stockyards. It's my belief that your employers would be highly interested in the details. So I'm upping my price. It's steep, yes, but that is why I'm also offering a little side job if you can't pay up. At least you're being open about the fact that you are gouging us. Обдирає нас. Занадто мало. О, можна, щоб вона переконала? Серйозно? Very well. If we are not presented with a more reasonable offer, we will be left with no choice but to take the information. Дякую. I don't think Ryujin would be too happy to hear about losing one of their informants. Well, I do not work for Ryujin, so I care little what they might think. All I care about is a fair price. All right, I get it. You want reasonable? This is as low as I go. А, там було 10 тисяч. А можна було ще менше? Може я автоматично... Добре, бери. I knew you'd see reason. The information I have is on a deal for something called Project Dominion. I'm giving you 2 slates. They contain surveillance and interaction data for Stanley McMillan, the Infinity rep, that I obtained myself. I'm also giving you a 3rd slate because you're going to need to download the files on Project Dominion off his computer yourself. Він мені навіть не інформацію дає, а показує, де її знайти. Best guess is it has something to do with Infinity getting into the neuroamp business. Stanley McMillan seemed to think Ryujin would be the one company threatened by this news, so their entry must involve something big. Getting information is what you people do. I'm just a lowly yet very well paid informant, here to point you in the right direction. Nice doing business with you. Мені треба просто репутацію. Відносини з Андреєю Бро. Двічі, тому бажано, щоб вона максимально приймала участь у всьому. 4 тисячі мені вже все одно. Я, до речі, не знаю, скільки в мене грошей, а в мене вже знову накопичилось. Майже 400 тисяч. Я ні на що їх не витрачаю, бо тут нема що купити. What the hell are you doing in this dump of a city anyway?
You draw the short stick at work or what? Infinity sent me to get Deimos to bite on a deal. It's even got a catchy code name. Project Dominion. Sounds like world domination to me, buddy. I'd buy into that in a heartbeat. Right? I'm telling you, this Project Dominion is the real deal. We ought to be selling this to Inception or Quantum. Hell, you should be in the Astro Lounge making Ryiujin Indastres beg for that tech. Ha! That'd be the greatest irony of them all, but not this baby. Dominion is finally gonna put Infinity first. We'll beat Ryiujin at their own game. Так, еще Стэнли Макмиллан. Розклад. Окей, використати файли. А, я тут був уже. Я знаю цього психа. Я з ним говорив, я навіть для нього роботу виконував. Mining must be a fun job, or else why would we keep getting so many applicants? Мені може в сторону відійти. Ні? Це робітник, який ніхера сам не вміє робити за всіх. Управляє всіх за себе робити. Вася. Навіть треба зламати замок в замку. Цікаво, файлові. То що не було. Один рівень захисту. Але таких можна багато ставити. Замки. Закодовані файли. I never had the patience for computer systems. І вже він... Що? Я вже зламав і в нього вже можна входити не... Де... А, він дівся. Може він пішов, поки я тут щось робив. У Марсі така низька гравітація. Ну що ж, наступна фінальна фракція буде точно бойова. Уже причому на 100%. Ми там будемо грати за рейдерів. Чи проти них, я не знаю. Тож я чув, там багато космічних боїв. Liftoff looks good. All systems.
Orbital pattern locked in. Grav drive spinning. Welcome to the Freestar Collective. Systems green. Please maintain your current course while we scan your ship. That's all we need. Enjoy Neon. Робота на крадіїв завжди була у всіх цих нудна іграх. Підкрадете. Всі ігри, які би Bethesda грав в закриттів, там всіх було нудно. Хоча дуже часто буває прибутковою. This deal could be huge. Проти кого будемо в самому кінці. Well, that took longer than expected. Що? I hope whatever information Simon had was worth it. You've got a little spark in you. I like it. Now, let's see if what Mr. Rychek found was worth all the fuss. Give me a moment to run a Зараз це було decryption. повільно, капець, це було дуже Let's швидко. see. Got the key, deciphering, and done. Well. Looks like our friend Simon wasn't joking. This is a sales initiative for Project Dominion. It's not an Infinity Ltd design. It's one of ours. They didn't even bother to scrub the name, meaning someone never thought they'd get caught. Come with me. Masako needs to hear about this. У них є власний шпигун, 30 шпигунів. Подивимось, що там в неї. А що в неї? Don't cause any trouble. А, ось Big Boss. Hey, Ularu? Ні. What is this about? Who is this? This is our latest junior operative. I sent her on an assignment to rendezvous with an informant. But here's the real news. Infinity Ltd has gotten their hands on Project Dominion. Impossible. Not only that, they're trying to sell it under their own name. Of course they are. We need fines to investigate this immediately. Since you found this information, I am trusting you to help investigate. You see, Project Dominion is confidential. It requires a high security clearance to even know it exists. If Infinity Ltd has obtained any information on it, that means we have a very well-connected mole within our corporation. I suppose, since we're trusting you in this investigation, I can give you some details. Project Dominion is our latest advancement in neuroamp technology. Our current neuroamps are all external devices, but Project Dominion would be the first surgically implanted internal neuroamp on the market. The project itself was nearing completion,
which is why exposing the mole is of utmost importance. We can't allow any more research to fall into their hands. Так. Що ж тут безлад такий? Indeed. A mess that I expect you to help clean up, and quickly. I want you to go see Dalton Fines, our chief security officer. I'll send him the details. You've brought an enormous security violation to our attention, so I trust your help in any way possible. And thank you. Some operatives may have seized this as an opportunity for extortion. It's good to know your loyalty lies with us. Don't screw this up. I've fired people for less. Як змії говорять. І жінки, причому на верхушки. Background checks. I'll be ready. Not for this one, but I trust you'll get it done. I've been waiting here for ages. They know how to make Ще в безпеки. Головний. Так? Good. Ні. You're here. So, thanks to your work in Sidonia, I'm told someone here has leaked information on Project Dominion to our adversaries at Infinity Ltd. A mole within the company means a failing in my department. We're initiating Security Directive Theta, which means a full sweep of every employee in this building, Masako and myself included. О, всіх перевіряти будуть. Як це буде самим себе перевіряти, можна довіряти. This way, the results can be objective. Не пощастило. It's certainly a failing. But for now, we're focusing on redemption. Directive Theta has one unique case, and that's Ularu Chen. The directive calls for a specialized programmer known as Nix to investigate her. But he'll need your assistance for an unusual assignment. Nix. За програмер. А чому в неї до неї виняток? Ularu has the ability to thwart any investigation, so it's imperative she knows nothing about this directive. Her knowledge and talents are why she's the chief of operations. So she is the best equipped to evade detection. Проти своїх же ж підсилені засоби перевірки, бо вона самий головний тут в цих сективних операціях. На Нікс. We don't deal in trust here. Think more in terms of mutual benefit and leverage. And in this case, it's mutual benefit. Nix will be giving you a program to run on Ularu's computer that will pull any data needed to prove her guilty or innocent. Your job is to infiltrate Ryiujin Tower as an anonymous outsider in order to run this program completely off the books. This means your keycard will be turned off, and the security guards in the building will consider you to be trespassing. Я буду взламувати їхню вже ж організацію, яку я тільки що не працював. Чого? І мене буде, проти мене будуть всі вороги. Дивний вони спосіб взяли. Перевірити, хто в них кріт. Якщо мене спіймають. If you get caught, the guards will follow standard procedure and lock you up in a cell for questioning.
provided you don't provoke them. And I strongly advise against provoking them. These are your fellow employees. We want this to go as smoothly as possible. We employ over 100 members of our security team who rotate floors and shifts. It's possible you'd be recognized, but even so, my orders will be strict. Authorized security personnel only. And you certainly won't qualify, making you an immediate suspect. Клас. Будемо проникати на своє власне місце роботи. До шпигунів. Щоб знайти їх крота серед них. А точніше подивитися, чи є та як там, увагу. Щоб підкласти їй програму слідкування за нею. Бо вона сама підозрювана може бути. Може і ні. Бо вона всіх про це знає. А може мене охоронці просто пропустять? Directive Theta requires utmost secrecy for success. We don't know what connections the mole may have, so we can't risk informing our security team. Вони знають, наскільки сильні зв'язки у крота, тому треба бути абсолютно зі сторони ні з ким не в'язаним. Може, що ви ризикуєте життям. If that's a joke, it isn't funny. We're trusting you to get this job done as discreetly as possible. In the meantime, I'll ensure all non-essential employees, Ularu included, have left the building, claiming routine security maintenance. During that time, I'll be unlocking access to the tower's ventilation system, which you can utilize to help avoid відкриє вентиляцію для мене, але всі вийдуть. Окрім охорони, напевно. Which should help in avoiding casualties should a worst-case scenario turn up. І шокер дасть мені. І вона під межами галактики не буде підозрювана. Ularu doesn't know about Directive Theta, but she'll fully expect a building closure while we investigate. As far as she knows, it's standard procedure. One that she no doubt has already made accommodations. Вона про це не знає. This is why we're bringing in a third party. She won't be expecting to go up against Neon's best. And it's also why secrecy is of utmost importance. Not even our own security detail can know, in case the information leaks. It concerns me that you don't know. A disruptor is a non-lethal weapon. Our subsidiary, Arboron, makes an excellent one that I'll be issuing you. It will stun your target, giving you a chance to get away. But you'll only have so much time before the effects wear off. Може просто пристрілити всіх, але це буде дуже погано. We will make a concerted effort to avoid direct conflict as much as possible. Good. No one can know about this, not even our own guards. So stealth will be of А я utmost зрозумів, що доведеться вкачати одиничку на In станцію. fact, as much as I appreciate the words of your associate here, you may be better off heading in alone. Any precautions to mitigate risk should be taken. You'll meet Nix at Madame Sauvage's place. He knows Directive Theta has been enacted. Лаблас Дисраптор. Так він... Ох, капець. Він не діє миттєво. Станер, але йому треба накопити. Він М стріляє. Зарядом. Він не миттєво, це не той станер, який звикли до станерів. Йому треба деякий час, щоб накопичити заряд, і це може бути довго. Добре, все одно я на одиничку качаю основні вміння. Не основні, а частину вмінь.
Треба зараз на перерву піти невеличку. І де цей ж факер? Який вже рівень? Я щось за... Пропустив. 45-й. Майже половину рівня. Neon's the only place where my talents are actually respected. You got an appointment? Cause if not, consider this area reserved. Oh yeah, Dalton's little errand runner. I've written up a program just for the occasion, but as Ryujin knows, it's yours for either a price or a favor. Та блін. Дали б мені гроші чи що, ну. Oh, I'm pretty sure it's not. Перестань. A break in Neon? I don't think so. Окей. Not sure that's the best way to get me on your side. Not buying it. You know how many times I've heard that line? Now pay up. I don't have all day. Не вдалося. A pleasure. Навіть майже високе переконання, максимальне. Your job is simple. Качним Just мінімум run все this одно не little завжди. beauty on Ilaro Chen's computer, and the program will take care of the rest. Once you're done, bring the slate back to me at my place. Whatever encryption Ilaro has is bound to take some real work, more than my little setup here can handle. It's nice to see you know more than just sneaking around and talking a good game. Here's the slate. I'll be waiting. Так, ну що. Зараз проникати на того цього. На Ріюджин Індастріз, на якому тільки що працювали. Що вхід через каналізацію так високо? Я тут вже був тут. До перестрілки не пам'ятаю з ким. Якимось фанатиками. А, так ось навіщо та штука. А, так, це ось вежа. Зараз я туди пройду. Угу. Далеко падати. Щось навіть є. Мені це не треба. Ось і штаб-квартира їхня. Так, вони сказали, що соло йти краще, ніж подивимося, чи вона буде стелсити, чи ні. Якщо ні, то ми її попросимо залишитись. Принаймні в неї є камуфляж, коли вона не рухається. Але не думаю, як вона буде з атакою. Бластер, та ні, я не збираюсь йти. Стоп, якщо взяти так. Можна ходити буде ще повільніше. Менше шуму. Якийсь склад чи що таке. Угу. Коли біжиш на присідки, шуму більше. В людях Ілля, а вдома свиня. Так, це приказка. Гарно.
Взяти. Що таке? А, це програма. Із раптору. Він дуже повільно стріляє. Добре, може якраз. У мене більше М немає. Це не відчиняється, тобто нам треба шукати таку каналізацію, тоді теж. Ой, вентиляцію. Ми пошукаємо. Угу. Оце впав. Якийсь ящик звалив. Не ящик, це що таке? Стійка для чогось. Угу. Може бути складно. На першому рівні то стелсу. А тут ззаду не працює цей? Виробити? Ні. Треба було підходити. I have little use for robots, especially ones too small to carry supplies or serve as cover in combat. Вони побачили її чи мене. О, ми можемо договоритися? Серйозно? Домовитися? Серйозно? А як можна домовитися? Цікаво. Ну, зарікати фактично. Хоча це домовленість, не зарікати. Навіть все чудово, нема про що хвилюватися. Starting to think you're trying to get away with something. Too bad. Я думаю, що не вдасться нічого. I'll be the judge of that. Там тільки... Enough talking. You're coming with me. I trust we have learned our lesson. Ех, ми можемо піти просто з всіх цим з раптором. Але щось мені здається, що підніметься шум, коли я почну стріляти.
Мені здається, не було видно. Мені здається, що вона напарниця. Вона ж то я рандомно. Так. Де вона? А, я так візьму. Ви звідси почати. Так, я невеличку перерву піду. До речі, вже 3 години без перерви. І тоді спробуємо цю стас-місію пройти. Вона, схоже, не фінальна, але через те, що вона стела складна. Не вийде, то піду просто їх всіх дисраптором поставлю. Так, 5 хвилин. Перерва.
повернувся. Ось зараз себе не дуже добре почуває. You are a welcome diversion. What do you need? Зачекай, поки десь. Not a chance. We have far too many things left to do. Чого? Її не можна? Поки ми квест не виконаємо, бо я почав квест і вже не знаю. Блін. Something important or just conversation? Of course, take your time. Все, стій тут. Я потім з тобою прийду. А якщо сюди не попаду? If there is something I can do, I will watch your back. Постати в тому місці, де я зможу її забрати. Упс. Oh! Need a moment to walk that off? О. Тут будеш, іди сюди. How can I assist? I will keep watch from here. Ти тут. А я піду по справу. Піду виконувати завдання. Упс. Ай, цей павербуст не дуже. Давай спробуй як з цим піти. Ми можемо вимкнути світло. Я цього не побачив. А ну, скільки воно буде наносити пошкодження? Знаєш, така ця штука не прикольна. Станер називається. Воно зараз застанеться, але це поки що дійде. О, тепер стан.
Це станер просто самий гірший станер. Хіба ж якщо його зробити цим автоматичним, то може він швидко встигне. Накопичний. У мене є автоматичний, такий десь там валявся. З нього ще буде якийсь толок. Так, то занадто незручний. Хоча, до речі, він не дуже довго вирубає. Я не знаю, на хвилин 5 біль вирубає. Ми можемо їхню мережу завантажити з цього компа. Вони ж все одно всі в мережі сидять. Ні? Є тут ще десь наверх підйом. Там ще двоє мінімум. О! Дрон-дем. А, це демо дрону, це ні. Принаймні світло вимкнув на поверсі. А, вон він стоїть один. Ж мені треба буде назад ще йти. Мені треба було якась броня подивитися на стелс. У мене мало бути. Ай, палився. Stop running if you know what's good for you. Втік. Ні, я втік, схоже. А як тут вимкнути світло, а?
Де тривога, це не то. І стрибнути не вийде. У мене є повар, який дозволить стрибнути відразу наверх. Не встиг, треба було відбігти. Проблема. А як вимкнути там світло? Вже вдасться їй мовити. Вона не хоче мати з цим справу. That's what I'm hoping. Why don't you just hold on for 1 second? Не вистачить. Навіть з таким навіть з таким рівнем переконання. Out of my face. If you want to gawk at something, take it to the Astro Lounge. Єдине, що я можу зробити, це піти взяти нормальні їм зброю. У мене є там якась швидкострільна, здається. Спеціально зробив собі. Хотів потестити, яка я працює на ворогах. Знаєш, щось можна буде зробити. А, воно, охорона йде. Він патрулює. А куди він пішов? А, вон він стоїть. А, він там був, все, я згадав. І швидко ж не зможу піти, правильно? А ну. Буде забагато шуму. Чи тут такого немає? Нема такого. Угу, купу шуму видаєш. З прокачаного стелсу ця місія досить непроста. Ну, напевно, зараз якщо не вдасться, то
Візьму свою М автоматично. Зброю і підемо важким способом. А ну, можна тут зайти? Нормально. Може вдасться. Угу, так, ходиш, включаєш біг і одразу в 2 рази більше шуму. І де я вивалюсь? На кухні. О, у мене ще є. Якщо я її не продав, бо тому що я на стелс все продавав. Ось мінус 50 але є щось простіше. О, ось. Спеціально для стелсу. 10 хвилин зменшення шуму. Також ми можемо амп вже взяти. Що хімії, а ну. О, інша річ. А якщо так зробити? Взагалі супер. Я й забувся, що в мене ж бусти є. Упс. Та я в курсі. Мишка де ділась? Так, скажу, гра треба і перезапуску, бо вона щось глючить. Де я випав? Ага, я знаю, де це. Там стоїть. Він патрулює, тільки не зрозуміло, яким маршрутом. О, вон ще хтось іде. Там ще один. Сюди дивиться. Треба шукати інший підхід.
вентиляції. Плажу по вентиляції. Тут же має бути вимкнення теж світло. О, на поверсі десь. А це що, де спуск? Це в кімнату в'язання. А, так ось як можна було вибратися з неї. Вон він сидить. Цікаво. Всі з неї вибираються, я в нього заліз. Боже, значить тільки тих два варіанти. І світло не можна вимкнути ніде. Ще або цей, або той. А ми пам'ятаємо, що тут хтось ходить. А вон він. Десь пішов. Ні, хтось інший дивиться. Махнувся. А, не встиг. Ryujin security. No sudden moves. Good, because I wasn't giving you a choice. Хоча з іншого боку, якщо я так зроблю,
тепер він вже частину сюди, я одного забрав, він вже ж не піде патрулювати, коли він буде тут. Напевно. Ні, вони побачили, що я втік. Ой, капець. Але там двері залишились відкритими. Це вже пізно. Тут тепер вони просто відкривають, бо я вже зловмисник. Це цей варіант, а той який? Але схоже, це єдиний варіант, той, що я зараз дивлюсь. Ну так, це ще інший вихід. Хоча... Як це його пропустив? Ну це нормально. Світло вони не так будуть дивитися. Ми можемо зайти туди. У нас бонус ще працює?
давай знімай. Так. Щось пішло не так, розбиратися нема часу. Не знаю, чи тут щось є важливе. Якісь поставки там. Тут теж є. Дуже близько, але як дістатися безшумно. О, я пам'ятаю це. Це робот показує, що мене спіймав? Треба ж від роботів ховатися. Серйозно? Він ж прибиральник. Чи це security бот? Оу. Близько. Ні, це щось інше. Це погано. Ці боти підсвітлюють тебе. Невідомо, чи це від бота просто, чи від цього. О, вона кудись пішла. А куди? А, вон вона. Куди я попав? Деревну якусь. Я кудись рухаюся, куди?
Та ні, на землю. Там щось є в сейфі. Просто гроші. Не цікаво. Ого, скільки їх тут. Я точно пішов оптимальним шляхом. Здається, що я пішов зовсім туди, куди треба. От хвилина 30 залишилось. Тут ще такі роботи є. Здається, я був з іншого місця ближче до того. А може я просто був ближче, але я не зміг пройти. Я точно кудись не туди зайшов. Я пішов через лабораторію, а мав піти, напевно, не через лабораторію.
Угу. Напевно, сюди можу заїсти, правильно? Don't be stupid! Stop! Now! Угу. Я тут був, здається. Я ще можу зверху пройти. Цікаво. О, ще один вимикач. Це вже щось, але вони зі зброєю тепер. Чотири хвилини. О, нарешті. Охоронець. А, я невчасно зайшов. І вчасно. Але в темряві все зручніше. Оп. І вчасно. Блін, на першому рівні стелсу це капець як складно. А, все завантажено. Я хакну її. О, у неї майстер захист на персональні файли. Ну так, це ж майстер шпигун. У мене 4 автослоти є. Економимо собі час. Чому? Чому автослот це показує? Ой, автослот. Краще 5 рівень відкрити, там хоча б буде. І не потрібні відразу відкинуті.
Тут 2 є, так? Так, а що в неї? PTO. Security updates. Я вже читав там updates. Повідомлення. Невідомий. Доставка. Моя дорога Улару. Мене поки не дуже важливий. Дуже важливий для тебе. Влаштуємо зустріч С. Сказав би щось такого. Треба вийти назад. А, тут найперсональний вхід і сюди. Апеляція. Так можна було відразу сюди попасти, так? А як я в неї не попав? Видно, недостатньо блокав вентиляції. Ні, тут немає. Ой, блін. Не спіймало, треба було. А де? Напевно, там яка стрибав? І де, не зрозуміло. І мене в каналізації в вентиляції. Ну. Можливо, тут. Перше вийти попробую звідси. Дві. А де я мене побачив? Так, ну я тут вже був, тут має бути вихід такий, як я зайшов сюди. І згадати б його. Ні, це не він. Вони всі піднялись по тривозі. А, все заспокоїлось.
А, стоп, мені напевно вийти треба тим самим шляхом. Ну так, звичайно. Я через парадні двері не пройду. Ой, я ж тим самим шляхом, яким я зайшов сюди. Я забувся, як я зайшов сюди. Нев'язнично, правильно? Угу. Тут лабіринт. Зараз це десь прийде. Хоча, може, вже і не прийде, враховуючи, що піднялась тривога. Що, сюди не можу застрибнути? Та ну, застрибну. О, ні, це не найкраще місце, куди я хотів би вийти. Ти робот, блін.
Якщо він мене не показує їм, навіщо він взагалі розпізнає? Це ж нелогічно. Я мені ще можна щось зробити, може. Ти й показалося, там нікого немає. А, ні. Уже пізно. Не туди побіг. Да, це вхід, але не туди побіг. Це тут лабіринт. Здається, я піднімав на початку, піднімався. Так, тут сюди не можна, це охоронці. О, здається, десь тут. Точно, це там зліва. Я згадав. Я вже біля виходу. Той ходить до сюди, це стоїть. Крізь це я прийду, а той ходить. От і почулось, нічого там нема. Та блін. Цей буст ніколи не працює тоді, коли треба.
Має бути вихід. На першому рівні стелсу, щоб треба постаратися, щоб прийти непоміченим. Оце? Не падай. О, і тут. Something on your mind? Пішли. Yes, good. Let's go. Саму важку роботу я зробив без тебе. Тебе в кімнаті. Де мені тебе? Угу. Персональний вхід. Нічого собі. Neon's the only place where my talents are actually respected. Хакерська квартира. Одна кімната. So, you made it. Guess Ryujin's security really is slipping. Just brimming with confidence, aren't you? But I've seen your work in the trade tower, so I'll at least give you some credit. Now, I'll take that program back that I gave you, and let's give the data a look. I hope for all that was necessary in acquiring it. This data finally reveals some answers. Хто тут крутом був? Хто їх здав всіх? Всередині хтось. Зараз саме цікаве запитання. The program I gave you to run on Ularu's computer basically opens an all-access backdoor for me. I can see everything and anything, so let's take a look. Ularu has some impressive encryption on her files. Not that I can't crack it, of course. Circumventing protections, running decryption. This should just take a moment now. Damn, I'm good. That went faster than I thought. I'm saving several files to a slate for Dalton, including access history and anything related to Project Dominion. Adding in new encryption for him as well, so he's the only one that can view these. And done. You're all set. I've got the new encrypted slate. Let me tell you, it looks like fun times ahead for Ryujin. Technically, I'm not supposed to look, but it's kind of hard to not see what's going on while running all my software. І що? Кажи, що там. А, він не мав дивитися? Since you came through on your end, let's just say that slate isn't going to paint the best picture for Ms. Imogene Salzo. But bear in mind, you're dealing with some pretty talented people when it comes to falsifying information. Імоджін, я так і думав, що це чомусь перших, хто буде видаватися, на ту, що ми першу робили, що вона підробила. Це не дуже хитрий погляд. Вони, в принципі, всіх там такі.
Привіт, варенички. Ви ще не прийшли. Ну, я частково проходив офлайн. Я фракції проходжу. Зараз це теж це не основний квест. Це фракційні сюжети. Я вже 2 фракції завершив, це ось 3. Буде ще 4. А сюжет я, напевно, вже потім завершу. Сюжет тут доволі швидко проходить. But like anything, evidence alone can't tell the full story. The rest is up to you and Dalton to piece together. Це шпигунська історія. Don't be too sure about that. Imogen was practically raised in the corporate underworld. I'd almost guarantee there's intent behind everything she does. Here's the slate. As usual, always a pleasure doing business with Ryiujin. Серйозно? Я чомусь таке подумав, насправді. Я подумав, хто може бути цим сам. Одне з 2. Або головна всім замішана, але і сенсу особливо немає. Тоді хтось не з головних. Не з головних я перший подумав, якраз та, що нас приймала. Вона ще сказала, що коли нас приймали на роботу, то типу, ну, хоч ви прийшли якусь там перевірку, але я не дуже впевнений, що ви підійдете до цієї роботи і все таке. Your abilities are truly amazing. І що вона зараз скаже? А, ми зрій бачити не будемо, ми ж відразу йдемо до головної. Чому вона тут? А, ну звичайно. Ми ж йдемо до Далтона спочатку. Шефа безпеки. Галшин. В якому він зв'язку не з ним. А, можна здати Нікса, що він побачив. Не будемо здавати. Now, let's see what we have here. I didn't think it was possible. But someone's been accessing Ularu's files remotely. It's quite a complicated trace, too. I'm impressed Nix was able to track all of this. Damn. And there's our culprit. Imogen Salzo, Senior Operations Specialist, and one of the few I had in mind for who could pull this off. Цікаво, якщо проти неї все. Так, а що за мотив? The motive could be anything. Credits, grudges, even boredom. Може багато заплатив хтось? Either that, or she's highly displeased with someone at the company. I imagine that constantly worrying about who can be trusted, who is telling the truth, takes quite a toll on everyone who works here. Well, before we make any harsh decisions, I'll need to question her myself. I want you to head to her office and escort her here. We have to make sure she doesn't try anything before I have a chance to speak with Зараз her. буде допитувати її. Якщо вона почне бігти, в принципі, це очевидно, що їй вина. And you'll have no choice but to dispose of her. As much as I'd like you to subdue her and bring her in,
Imogene would never allow it. She knows what fate lies ahead for those who betray this corporation and get caught. Ясно. Good. When you're dealing with corporate workers, discerning the truth from the lies is the hardest part. Що буде і пальці ламати? Keep out of my way, and I'll keep out of yours. This deal could be huge for my company. I've been waiting here for ages. Let me guess. Looking for Imogene? Вже втекла. Try not to harass my techs too much. They have work to do. I'm sure you can tell by now. She isn't here, which is a shame since I have several documents I need her to sign off on. She's always been the master of avoiding desk work. Oh. There are work skills and there are life skills. I can't help it if I have both. Well, that desk work is what keeps your cred stick full, and this company 2 steps ahead. So why are you looking for Imogene? Is she in trouble? Aren't you the boring one? I have Imogene's last location at Frankie's Grab and Go, which we all know is a front for the Sioka Syndicate. You'll want to get executive sign-off if you plan on chasing after her. I'd say Dalton is your best bet. It is impressive how thoroughly bureaucracy has infected every aspect of this. Це територія синдикату? Your guess is as good as mine, but she's up to something. I could tell she was trying to cover her tracks, but this is my job, and there's a reason I'm in charge of the technicians here. Good. I'd hate to see what sort of drama might get stirred up if you went around him, or maybe I'd love it. Keep the workplace interesting, right? Word of advice. If you're planning on foregoing authorization and just tiptoeing your way to Imogene, park your friend at the door. Two's a crowd if you're trying to lay low. Good luck finding Imogene. Oh, and if you do catch up with her, be sure to let her know I had everything to do with it. A gala at the New Atlantis. Мені навіть буде цікаво, не що синдикат з цим буде робити, а які є особисті мотиви. Хоча... Якесь... Розповімся, що Далтон скаже. No Imogene, I see. Could she really be onto us already? Of course, Yuko would know. If Imogene's with the Syndicate, I can't just send you after her. You'll need to speak with Benjamin Bayou. We have to make sure he's aware of the situation. If we're lucky, he may even help us get to Imogene. Навіщо? Bayou owns the Sioka Syndicate. For you to walk in there without discussing it with him first could be seen as a violation of our business relationship.
This is not a choice. It's an order. Head over to the trade tower and be discreet. Let Bayu know that you're there on Ryujin's behalf. He may ask for credits or even a favor. Just give him what he wants. It shouldn't be for anything unfamiliar. Bayu is a businessman. Any favor he may request wouldn't be far off from the assignments you've already completed here. The sooner, the better. We don't want to give a clever mind like hers any more room than we have to. Just be sure to bring her back here in one piece. If she's truly the mole, she'll have a lot to answer to. If she resists or tries to run, we have no choice but to take it as an admission of guilt. I'm afraid you'll have to dispose of her. The risk of Imogen continuing to operate as a traitor is too high. If we don't dispose of her now, she could cause a great deal of harm to this company. She knows the consequences of betraying Riyujin, which makes her dangerous. If the situation does take a turn for the worst, I only ask that you perform a thorough search for any evidence she may have in her possession. I trust you won't let your past relationship cloud your judgment. Ужасі шпигуни. Що поговорити з Баюшкою? А де він? А, напевно, в цьому. Отже, сидить в себе. When I see it with my own eyes, it is still hard to believe. Угу, точно, де ще може бути? If you're wondering what that smell is, it's... Тут саме де й був. I don't recall sending for anyone. What do you want? No. I can always make time when it comes to an old friend. So, what would be the reason? I may consider Riyujin an ally, but Dalton especially knows I don't give anything blindly. As long as it doesn't involve the Syndicate members themselves, I'll tell you what. I'll make sure the Syndicate lets you in hassle-free, provided you do a little something for me. Знову щось хоче. Давай домовимося. And what mutual benefit would that be? I could always use a little more leverage when it comes to Riyujin. All right. You talk a good game. And I suppose if we're looking at a mutually beneficial situation,
there's no reason for me not to allow such a small favor. Check in with Ms. Moore at Frankie's. I'll send word along that you're to be expected, so she shouldn't give you any trouble. Fair warning, the Syndicate should let you search any common areas, but if anyone catches you snooping around private quarters, I'll just say, be prepared for some hostilities. Дозволь зайти на їхню територію. А спочатку до Френка зайдемо. Ніби має бути розв'язка, але не зрозуміло, що буде, коли ми її заберемо, то підійдемо до нього. Seems like the Crimson Fleet is everywhere. This shift doesn't end soon. My man is not gonna be here. Time to enhance your life. Here and give him. So go out. Have your fun. Use yourself full range. Вже рухаються. Don't you have something better to do? Hope you're a paying customer. Need something? Oh, you're the one getting special treatment. Huh. I knew you was some sort of trouble. I've got one rule for you in there, so it shouldn't be hard to remember. Third floor is off limits. They catch you snooping around, and it's open season. Don't worry, she wouldn't be allowed up there either. For the record, I'm only granting you access because I have to. You'll find that young lady you're looking for holed up in a room almost straight ahead. Just remember to keep your eyes on the prize. The less you consider this an open house, the better. Декат. Пам'ятаю, яка нас наняла і на роботу дала на початку. Тепер ми її звинувачуємо, ведемо повище синдиката. Цікаво. Через холодильну камеру. Прохід. Ви ж не повинні по мені стріляти, правильно? Ми ж домовилися. Ого. І тут таке. No funny business. Тут таке робиться. Ого, 62 рівень. Crime Lord. You don't think we can handle it? Do you really want to bring that kind of heat to our organization? Fine. What if we just bring it up the chain and let someone else figure it out then? Ugh, why are you like this? Оу. Тут навіть таке є. Ясно, це можна потрапити на третій поверх. Заборонений. Або навпаки потрапити до них. Ось які вони сплять, просто капець. Перекошені. I suppose we should assume they actually know how to use all of this, and it is not just for intimidation.
paths would Oh. cross sooner or later. Not that I thought I was safe, but I never expected anyone to just slip by all the syndicate here. Я домовився. Цікаво, що він скаже. Немає червоного, тому відкриємо, глянемо, що тут. Не то. Теж не то. Нічого такого. Це ми візьмемо. Майстер шпигун. I had a feeling you'd be the one to come after me. Мало відчуття. Зараз буде грати невинну, сумніваюся. Може вона працює на Інфініті, але спочатку видала, що проти них. You stay in this business long enough, you get enough favors and connections that can help you see anything coming. Nix owed me a favor and gave me the heads up. Може вона і не така винувата, як здається, хоча чому їй тікати. Yes and no, but mostly no. Just hear me out, okay? Давай. I know this doesn't look good, but I had no choice. Ularu set me up. Yes, I've been acting as a double agent, but because she ordered me to. The assignment was meant to deceive, not benefit. And Project Dominion is way above my pay grade. It'd be impossible for me to deliver it. At least, intentionally. Не говорив, що або верхушка, або вона. Я так і здогадувався. Вона через неї. Вона хотіла щось зробила і підставила. І, ну, в принципі, їхні корпоративні ці це нормально. Of course. But first you have to understand, she used me to play an unwitting part in this, so I'm the one that takes the fall. That's why I said it'd be impossible for me to intentionally pull this off. Intention, розкажи. Look, I only know about Project Dominion because I wanted to know exactly what I was being accused of leaking. But that tech is dangerous. An internal neuroamp that can theoretically control other people? If the evidence points to me, it's because Ularu used it to set me up. What better way to frame someone than to take control of their mind and have them actually perform the actions? This is exactly what makes something like an internal neuroamp so dangerous. Because she knows I'm the most believable target. I'm the only one at Ryiujin with the skills to even come close to being able to pull off a job like this. Мотив. Power, of course. Corporations maintain their success by any means necessary, but there are some measures Masako is reluctant to take. You may have noticed that none of your assignments directly involve murder. Masako reserves those actions only when it's absolutely necessary. Ularu sees this as a sign of weakness that needs to be dealt with. Угу. Ну,
точка зору ніби непогана, але треба довести це. That's what makes it dangerous. No one would believe it. So, if Ryujin keeps this tech a secret, suddenly every deal, every legal matter, every little thing is going to go their way. Докази треба. Yes, it's what the technology does, and it explains why the evidence against me is so solid. Come to think of it, it also explains a few strange bouts of disorientation I've been having the past few months. Дуже дивно. I know it doesn't look good, but that's exactly why I've been gathering my own evidence. І що за Ularu докази? has the skill to pull this off, but she's also been behind the desk for years now. I knew she'd miss something. This slate holds all the evidence against her. I just need you to deliver it to Dalton. It's the only way I can prove I'm Вона є innocent. докази? Вона їх викладала таке? Да, що це так оце будуть більш правдивіше, ніж дані Нікс. Nix's contract limits his investigation to Ularu's computer and her network activity. I hacked into building security and was able to recover deleted records of her accessing the Project Dominion prototype. I guarantee the third-party company Dalton is using for his security directive Theta won't even notice it. I was hoping you would. I'm still going to lay low until I hear the coast is clear. As long as Ularu still thinks I'm on the run, she'll remain confident that her plan is working. And I know you don't hear it much around the office, but thanks. How complicated this has become. Can we even trust that if we give the evidence to Dalton, he will accept it? Не знаю. Можна напряму вийти на... І тут різні виходи чи варіанти цієї історії. Можна напряму віддати. Можна піти напряму до Лари, можна піти до Далтона. А ми можемо почитати? Тільки Далтон може почитати. Я піду до неї, і я ж не зможу прочитати із доказів. No, you? I'm watching you. Де у вас тут спуск? О. Another way through here. Unsure where it leads. Ever run to spacers? В принципі, Далтон говорив, що він навіть Лару має під підкриттям. О, під підозрою. Kind of power. I'm glad it is in your hands. Спробувати йому віддати, чи їй спочатку.
О, ще Юко можна поговорити. Скільки варіантів. Давайте перевіримо. Кілька. Ну тут двері важко в них відпірати. Well, look who's back. Вона теж напевно. So tell me, what did you find out? Ну, сама хоче поговорити. Inside the Syndicate? That area is off limits, and I think we both know why. Imogene knew exactly what she was doing when she went there. I had a feeling you'd say that. Enjoy your time with Dalton. It'll all trickle back to me sooner or later. My company's future might be riding on this. Riyujin CEO is no joke anymore. І що, піде спочатку до неї чи до нього? А спочатку йдемо до неї. Ще, напевно, перевантажуся, бо я хочу все-таки. Що за глюк? Don't wander into any restricted areas. Що це було? Невидима стіна там? Цікаво. Невидима якась підставка. Я вже невидиму руду бачу, яка заборонила мені зробити квест один. I've got my eye on you. Is there something I can help you with? А чому до Лари, якщо можна було і до того її головної? Можна шанс її чистити перед тим, як додати? Excuse me? Let me close this door before you say anything else you might regret. Just a moment. Сумніваюся, зараз щось зробить. Shutting the door and engaging locks. That's better. And that's quite the story you just threw in my face. Not to mention a serious accusation. And just where is this absurd notion coming from? Вона закрила, щоб я не втік. Is this a game? I wasn't aware. It is a horrible thing when such well-made plans can't be shared. Dalton? You obviously don't know him at all. Well, that would be great, if there was anything to tell. Looks like someone's been brushing up on their corporate skills. Fine. Since it's just you and me here, I'll come clean. I leaked Project Dominion to Infinity Ltd, but I'm no mole. Вона звела проект, але це не вона. Крут. Значить, ці йдуть ще вище. На саму верхушку. Подвійний агент. Потрійний агент. Please. It's insulting that you think I'd actually be working for someone other than Ryujin or myself. That depends on how you define innocent. You see, I'm not a mole.
I'm an opportunist, and no one is more loyal to Ryujin than I am. Masako, on the other hand, is losing her touch. Ryujin needs strong leadership for what lies ahead. A CEO who can make the hard decisions. Внутрішня боротьба за владу? Боже. А вона все одно зрадниця. Капець. Привіт, дякую за підтримку переглядом. Я вже це завжди, напевно, зроблю. Благодійність. Так. Вона підтримує лайн, чому вона додала вилити трек. It's all part of my plan. But don't worry. Infinity Ltd will never be able to complete Vina's work. I made sure of that. It was never my intent to involve Imogene. But when you arrived with information on Project Dominion, I knew Infinity had screwed up. I had no choice but to act fast. Imogene is the only one that Dalton and the others would believe was capable of pulling this off. It had to be her. It was never my intent. But when you arrived with information on Project Dominion, I knew Imogene is the only one that Dalton and the others would believe was capable of pulling this off. It had to be her. Написав одному знайомому, чи він не хоче покопити одну гру. Він питає, чи є там досягнення. Помішались на цих досягненнях. І що за важке рішення? What do you think? If someone was a threat to your family, would you be satisfied waiting for them to strike? Of course not. You'd eliminate the threat before it had a chance to act. In some cases, before it even realized what it was capable of. Боже, це якась внутрішня корпоративна боротьба. Тут взагалі ніяких зрадників немає, якщо можна так сказати. Я навіть не знаю, на чию сторону де перестати. Back then, hard decisions were all about screwing people over and white-collar crime. Today, they're more about ensuring success, by any means necessary. So, now that you know, it's time to see how good you are at making hard decisions. With your help, I can take down Masako and make the credits worth your while. So whose side are you on? Masako's or Ryujin's? Зараз, напевно, якщо я скажу, що я її сторону не візьму. Але вона все-таки зрадник. Вона спеціально зливала інформацію, щоб вилізти по кар'єрній сходинці. То вона, напевно, вона закрила двері на замок. Зараз, напевно. Гра цікава, типу PUBG, але дуже камерна і середньовічною стилістикою. А нам треба третій із другого. Гра цікава, то кажи вже назву. Пець. Well, it seems we're at an impasse now. Я так розумію, переконати її не вдасться. The only way you stop me from carrying out my plans to depose Masako is to kill me. You could try to get me fired, but that only delays my plans. Face it, this isn't a game you can win.
Go ahead. I guarantee any evidence you have is circumstantial at best. I've created the perfect scapegoat in Imogene. It'd be your word against mine, and I'm pretty sure the odds are in my favor. We'll see about that. Капець. Як же ж тут все складно. Don't cause any trouble. Корпоративні ці ще гірше, ніж шпигунів. Корпоративні розборки цієї немає. My career will be over if this deal falls through. О, стрибай так, як я. Я краще. Keep out of my way. Дивимося, що вийде з цього варіанту, що я тільки що Go вибрав. back. And Imogene? І підставив. So you did find her, and yet failed to bring her in. I'm looking forward to this explanation. Great is good. Друзі, да, можливість, що хто використає проект Minion, щоб сфабрикувати та тоді Imogene. Of course. We've scrubbed security footage and run through access card permissions and found nothing. The project itself is an enormous security risk, but our lead R&D engineer, Vina Kara, has been working on ways to mitigate this. If our word is not enough, that may convince you. I find it hard to believe Ularu would take the chance to incriminate herself. But if this slate provides indisputable evidence to corroborate your story, that's enough proof for me. It will be a relief to reinstate Imogene as well. Right. Now, I need to undertake the laborious task of writing up a report to summarize all of this. In the meantime, Masako has requested your presence in R&D. She wants you to meet her in Vinakara's office. R&D. Vina's the head of our research and development team. She's the creator of Project Dominion, and often considered the protege of Raider Karis. Схоже, нагорода зараз буде. І завершення. Just take the elevator down to research and development. You'll find Dr. Kara's office to your left as you enter the floor. Once I've examined this evidence, I may need your help in moving forward. А може ні. And not a word about this to anyone. I'll present what I have to the board once I've completed a full report. А ні, завершено. Досягнення 2. Guilty Purchase. Ключовий інгредієнт. Я не кінець. Ryujin certainly spared no expense on their exec floor. Але досягнення вже дали. Тобто це вже не обов'язково? Don't wander into any restricted areas. О, це я тут проникав сюди. I need that rock site if we want to complete the neuroamp. I'm just concerned the entire station was wiped out by something. Don't worry, we'll figure it out and get that shipment back. Good, you're here. It's time to put a plan in motion to take full control of this situation with Infinity Ltd. In due Що ти time, хочеш? we don't know to what extent Infinity has taken the current neuroamp schematics, so our top priority is completing our own. Let me introduce you to Та ще не кінець. Head of Research and Development. She'll give you the initial details. А до чого ж воно все йде?
Details. You see, the internal neuroamp is supposed to consist of two parts. The Треба first part, зробити the part досягнення в Infinity Starfield stole, на handles 50 the manipulative потрібно в effects. один день. The second part is a shielding modification designed to А, protect the то, user напевно, against other це ж neuroamp. Bethesda ігри, там, напевно, є читерський спосіб апнутись. Я коли займусь апанням рівнів, то я кажу, як можна апнути швидко, я просто не дивився, там є спосіб. Так тут є способи швидко все проходити. А, до речі, такі досягнення тут дуже прості. Дійсно. Серйозно, тут дуже прості досягнення в цій грі. Нема складних якихось треба щось такого. Якщо проклікувати всі діалоги, то дуже швидко буде. Так, треба завершити цей діалог, я вже. Бо тому що я думав, що це завершення, виходить, що це ще не завершення цієї історії. Вона не така проста, як здавалося. I have to get back to work. Did you need something else? Вони дві частини розділили. Угу. Не можна було. Oh yeah, marketing and finance wouldn't have it any other way. No one wants their greatest asset used against them. Once Vina can complete the internal neuroamp and shielding mod, the plan is to outfit you with both and have you infiltrate Infinity Ltd. We can't risk the assignment until we know your mind has the necessary protection. Of course. Installing experimental technology into your very head. What could go wrong? Дають експериментувати на мені технологію. Довірити ж таку You're a Ryujin технологію. employee, and we need a job done. We've trusted you this far, so I feel Ясно. it's Схоже, safe що ми to використаємо цей continue the імплант trend. експериментальний захисту. Вона сказала, що ми проти мене не використали, щоб не змогли мною керувати. Тоді підемо в Infinity Ltd, і тоді там ми дізнаємося правду, що це таке і до чого все. Тут винувати у всьому, напевно. We expect our employees to do whatever it takes to ensure Тут Ryujin's цим всім взагалі success. керує. Consider this an opportunity, not a risk. Усі досягнення звертає контору, вище конкурсу до проходження. Я, напевно, досягнення буду робити після завершення сюжету. Там вже дуже швидко і офлайн. Там буквально 2-3 досягнення складних, все інше дуже просто робиться. Прям дуже-дуже просто. Вони навіть не складні, ті 2-3 досягнення, вони просто методичні. Чи все. Good. I'm glad you see this as an opportunity. And I love a willing subject. Now it's just a matter of getting the key ingredient. The final kink in both designs was finding compatible materials to use for conductivity that the human body wouldn't reject. I've finally created the perfect alloy, but it requires a newly discovered refined element called rothosite. Which is where I come in. We have a confidential contract with Consolidated Mining to gather, refine, and ship the rothosite straight to us. Their last shipment is late, and neither we nor Consolidated Mining have had any communication with the Carinay station. Correct. The updates have been regular up until now. Last we heard, the shipment was ahead of schedule. We need you to head out there, secure the shipment, Вже and тут bring it бойова back місія here буде. so Vina can У complete her шпигунській prototype. детективі. And I want to know what happened. We need to take any safety measures to make sure this doesn't happen again. Good. Feel free to deal with any resistance however you see fit. The mining station is CM Station RC-1. It's on a moon called Carinay 3A in the Carinay system. The shipment should be in the research and control tower, but the outside doors are kept locked down. This keycard will let you enter the mines so you can access the tower from the inside. Good luck. We can't lose that shipment. Оце закручений тут сюжет.
Хто тут шпигун взагалі не розуміло, хто тут і що до чого, де у нас? А ні, я був тут. Був, я 34 на планетах був. Окей, продовжимо наступного разу. Тільки в мене сюжет фракції 5 годин зайняв. Ну це він самий швидкий, інші фракції. Хоча ні, чому? Інші фракції десь приблизно теж витрачав 5-10 годин. Ну от почав на кінець. Що ми тут задумали? Тут це саме складне до розуміння. Всі інші, ну, дві фракції, які інші проходять, там простий сюжет. Ну, цікаві, там свої повороти, там те все, але, ну, і до розуміння. А тут якісь складники, запутані ці. Крути, контроль розуму, коротше, ти не зрозумієш, що тут і за чим стоїть. Ми розберемось в кінці. Мають розповісти. Добре, дякую за увагу, на добраніч. До наступного.